Ну що, друзі, поспілкуємося. У мене нарешті з'явився час з вами поспілкуватися. Був дуже-дуже зайнятий. Зараз я почекаю, може хто приєднається, бо щось нічого не показує. Пан Володимир Швець перший, пан Черемісінов другий, і зараз трошки додадуться люди. Вітаю пана Богдана, командира, вітаю всіх. Я думаю, прийшов час поспілкуватися, тому що я трошки... Хоча це було, мабуть, передбачено, але я трошки, чесно кажучи, в шоці, я був дуже-дуже зайнятий. І я не міг слідкувати за усіма подіями. І як я розумію, коли людей, які дефініція цих людей є одним словом українці, коли їх залишити самих на деякий час, починається один і той же український серіал. Да? Зараз ми з цим будемо розбиратися потрошку, бо я навіть не знаю, що відбувається, і мені потрапив на очі пост пана Ярослава Янковського, який, як я розумію, є легіонером, і аж в середу він його опублікував. Пояснюю, я був настільки зайнятий, що в мене абсолютно не було ні на що часу, зараз трошки такі скрутні часи. У мене тут, на цьому континенті, треба дуже багато працювати, таке життя, на жаль. Хто не знає, я не є, як то кажуть, професійним українським революціонером, да? Бо, як я розумію, професіонали революційної діяльності в Україні – це люди, які ніде не працюють. Їх такі люди, як я, да, там... Мої побратими в закордонних частинах, люди, які копійки збирають в Україні, їх діяльність повинні підтримувати. І я хочу пояснити, що ми не проти підтримувати їх діяльність, коли їх діяльність відбувається згідно наших сподівань. Коли ж наші сподівання порушуються, то до таких людей починають виникати питання. Я сподіваюся, що це абсолютно природньо, абсолютно логічно і... Я сподіваюся, що ніхто в цьому не бачить ніякої там руки Кремля, да? Або якихось там ножів в спину, або ще чогось. Ну, я правильно кажу чи ні? Давайте зараз спокійно розберемося, що відбувається. Я пропоную, як я розумію, там пішли вже без зворотнього зв'язку, як я розумію, зі мною. Тобто я виступаю в ролі такого, як цього запобіжного клапана будь-якої системи механічної, да, для того, щоб двигун не пішов в рознос. Бо він зараз, я так розумію, пішов в рознос, бо, мені здається, людям багатьом нема чим більш зайнятися. І професіональна революційна діяльність цих людей заводить їх до, як завжди, бо енергію нема куди виплеснути, да? Бо там влада, наприклад, змінилася і нема що робити, треба очікувати. Там до тих не підійдеш, нічого не зробиш, да, бо в них корочки, влада, там повноваження. І тоді ця енергія негативна йде одне на одного. Ну, я це бачу так. Окей? Добре, давайте я спробую. Ярослав Янковський в середу написав такого листа, який, чесно кажучи, мене шокував. Я зрозумів, що щось відбувається таке, що не зрозуміло що. Я його раз вже прочитав, навіть не було часу подивитися коменти. Давайте я з вами, як то кажуть, наживо, впряму ознайомлюсь з цим листом. І після цього почитаємо коменти. Потім ми давайте спробуємо, я впевнений, що багато з вас краще інформовані, ніж я. Потім давайте спробуємо зрозуміти, що тут почалося, де перше джерело всього цього процесу. От. Ярослав Янковський, комент до листа Юрія Заболотнього. Оскільки мій комент до твого листа від 4.06.19 був швидко видалений, та твоя сторінка у ФСБ, ФСБ, ФБ, заблокована для мене,
публікую його окремим постом. Тобто я так розумію, що людина написала комент під листом, його видалили і заблокували людину. Наскільки я знаю, сторінку пана Юрія Заболотнього, який є командиром 2-го легіону, але зараз він ув'язнений, тому його обов'язки виконує інша людина, контролює, якщо я не помиляюсь, очільник Служби безпеки, який був при Юрії Заболотньому, Ольга Тартасюк, я так розумію. Вона контролює цю сторінку, наскільки я знаю, вона там постить. Тобто, як я бачу, один легіонер блокує іншого легіонера в Фейсбуці. Це не чувано. Я такого ще не чув, це щось вперше. Ну, давайте читати далі. Ось зміст комента. Юрію, з твого вітіюватого пафосного листа я майже нічого не зрозумів. Окрім того, що тебе зрадили, здавили горло, і ти разом з РПС виходиш з УНА. Ще я отримав подяку за фінансову допомогу та дізнався, що в тебе новий адвокат. Поясни, будь ласка, мені, пересічному легіонеру, який сумлінно виконував всі твої накази, приймав з тобою бітницю, слухав і підтримував твої етери, виконував статут УНА та кодекс честі легіонера, сприйняв резолюцію Першого національного українського конгресу та ідеї Арташбаєва. Хто саме, яким чином зрадив тебе і Олю? Отже, зрадники мають прізвища. А ти з часу створення УНА фактично був найвпливовішим командиром УНА на теренах України, єдиним кандидатом на очільника УНА. Під твоїм керівництвом було організовано військо легіонерів, які йшли за тобою, довірились тобі, фінансували діяльність УНА, в тому числі твою і Олі. Я хочу знати прізвище цих зрадників, які встромили ніж в спину мого командира, коли він страждав за мене і ідеї, які я з ним поділяв. Я розумію, що твоя справа сфабрикована СБУ, прокуратурою, судом. Я хочу знати, що зробила посадова особа Служби безпеки Оля, яку ти призначив особисто, задля унеможливлення твого та Олега ув'язнення. Хочу знати, скільки грошей від легіонерів та інших спонсорів УНА було зібрано протягом майже року на те, що і на що вони витрачались. Розумію, що ти у в'язниці, що після обшуків це складно, проте Оля... Тут йдуть дужки. Не сирота, а посадова особа. Я пам'ятаю, що щось про сироту постійно. Ну, ладно. І за статутом, як Служба безпеки, зобов'язана була контролювати фінанси. Вона ж посилається на тебе і посилає в лапках, виконуючи обов'язки командира легіону, Службу безпеки та членів комісії. Ти пишеш, що нас об'єднав Бог. Хочу знати, який дідько нас роз'єднує. Хочу додати, що вважаю твоє рішення вийти з лав УНА, до якої ти втратив довіру. Тут я щось не поняв. Тобто, зараз ми знайдемо цей лист Юрія. Я, чесно кажучи, для мене це якийсь шок. Тобто, командир 2-го легіону втратив до свого легіону довіру? А як це так взагалі можливо? Це не навпаки, легіон повинен довіряти командиру. І командир повинен доказувати кожного разу, що він достойний бути командиром. Щось тут система координат, на мій погляд, щось не так. Ну, добре. Хочу додати, що поважаю твоє рішення вийти з лав УНА, до якої ти втратив довіру. Проте, як людина честі, якою ти для мене завжди був, ти маєш дати вказівку Олі Ніндзі не тільки відзвітуватися перед легіонерами за отримані для розвитку УНА кошти, як мінімум на її особисті картки, налічку та в інший спосіб, а й передати залишок грошей, якщо такі є, та або покрити недостачу, якщо така виявиться. Керуємося статутом УНА та кодексом честі легіонера. Пам'ятаємо про ідентифікацію свій чужий. Кінець. Кажу, що я відчуваю. Я в цьому пості відчуваю людину, яка і справді керується здоровим глуздом, статутом, якось з повагою до людини звертається. І цей коментар було заблоковано. Людина було заблоковано, коментар було знищено, людина вирішила перепостити цей коментар. Це дуже цікаво, і мені дуже це не подобається. Ну, давайте
далі почитаємо коменти, може більше щось дізнаємося. Бо я, чесно кажучи, ще не розумію, що тут відбувається. Пан Валера Лобода пише, дурні, капсом пише, тобто кричить, дурні ви всі, а не українці, ганьба вам всім навіки. Окей. Пан Олег Левіцький його питає, про кого мова? Пан Валерій Лобода нарешті заспокоївся, пише нормальними буквами. Я про всіх, хто гризуться, ніяк не можуть об'єднатися заради. І далі великими буквами Україна понад усе. Угу. Ну, зараз будемо розбиратися, хто не може об'єднатися, я думаю. Анатолій Веремієнко відповідає. Валера Лобода, ні, якраз це звернення є про те, що об'єднання заради Україна понад усе. Валера Лобода, кожен розуміє, як розуміє. Володимир Шляховий пише, розуміє, якщо є розум. Олександра Луценко пише, хочу висловити свою думку. Можливо, вищі сили мене стримували. Вищі сили з великої букви. Я так розумію, що людина дуже релігіозна. Бо я дуже б хотіла прийняти обітницю і вступити до лав УНА. Але я свідомо розумію, яка це відповідальність. І перечитуючи статут, я розумію, що це все не гра. Дуже дякую пані Олександру Луценко, що вона хоча б спромоглась прочитати, перечитати і зрозуміти зміст, що це не гра, справді. Я постійно підтримую ташбаївський рух, слухаю етер, вболіваю за кожного учасника руху. А з кожним днем я все більше і більше в якомусь ступорі. Що відбувається? Де комісія по етиці? Чому Рустам як лідер руху мовчить? Ну, Рустам мовчить як лідер руху, бо Рустам, по-перше, не знає, що там відбувається. Я нагадую, що рух наш є за принципом волонтерський. Я не сиджу в офісі на посаді і можу щосхвилини відповісти на дзвіночок, да, там, дати розпорядження, яке, проводити якісь наради там щотижніневі або щодобові. Да, ми всі зібралися, як небайдужі громадяни. У нас усіх, ми самодостатні, у нас усіх є професійна діяльність, якою ми займаємося, да? І з цієї професійної діяльності, з нашого сімейного бюджету, ми виділяємо якісь невеличкі гроші всі купкою для того, щоб ідея, яка була озвучена першим Національним українським конгресом, да? Щоб ці ідеї, ці дії поступово, може не одразу, але поступово провадились в життя. Ну, до цього ж ми всі прийшли, правильно? От, і я мовчу, тому що, по-перше, двох легіонерів ув'язнено. Я повинен постійно думати про те, щоб їм чимось не нашкодити своїми виступами. По-друге, я не знаю всіх деталей того, що відбувається зараз. Ну, я зараз вам скажу про інше, що про всі деталі того, що відбувалося до ув'язнення легіонера Сидорова та легіонера Заболотнього, я вже знаю. Я знаю навіть більше, ніж знає комісія. І комісію, якщо ви не знаєте, що комісія була, і це була не комісія по етиці, це була комісія, яка була, слідча комісія, яка була зібрана за ініціативу легіонерів 2-го Центрального легіону. І ця комісія майже закінчила свою роботу. Тобто попереднє слідство вони провели, їм залишилося лише спитати пана Юрія і пана Олега Сидорова деякі питання, але цього зробити не можна, тому що люди ув'язнені. І робити це через адвоката або через родичів теж вважається якби некоректним, неправильним. Це може бути інформація або витік, може бути інформація, або інформація може бути спотворена. Іноді навіть ну, не без якогось там умислу. Да? О, тому людей треба питати напряму. Люди зараз ізольовані від спілкування з комісією або Служби безпеки закордонних частин. Тому ми це зробити не можемо. Тому я всіх призвав, здається, вже робив такий етер, не дуже, може, довгий, сподіваюсь, але я всіх призвав для того, щоб зберігати спокій, спокійно продовжувати свою діяльність і чекати моменту, коли ми нарешті визволимо цих людей. Для тих, хто не знає, для тих, хто, може, комусь потрібна якась звітність, я пояснюю, що моменти, пов'язані з юридичним захистом, підтримкою сім'ї, з усією логістикою, да, з там, розміщенням адвоката і те все, за цей час вже це зайняло 80 тисяч гривень. Це великі гроші, це дуже великі гроші. Бюджет захисту легіонера Сидорова та легіонера Заболотнього
вже наближається до бюджету проведення цілого конгресу. І розходи продовжуються. Я не знаю, чи це, я сподіваюся, це легіонери виконують свої обов'язки підтримувати одне одного, да? І давайте подивимося, звідки ж все ж таки йде щось не те. Так, тому я пояснив, чому лідер руху мовчить зараз поки що, да? Ну, можливо, я не мала права цього говорити, та все ж повинно бути прозоро. Правильно, все повинно бути прозоро. Чи тут не говорилося про нульову толерантність до брехні? Повністю з вами погоджуюсь. Саме тут і говорилося про нульову толерантність до брехні. Тому, коли починаються якісь дії, які у людей піднімаються брови, да, і виникають запитання, я маю на увазі легіонерів насамперед. Родичів, співчуваючих. Я дуже прошу, я до вас звертаюсь, до членів сім'ї. До членів сім'ї Юрія Заболотнього, до членів сім'ї Олега Сидорова. Ми вам допомагаємо, як можемо. Ми вам допомагаємо, як можемо. Друге повторюю. І я вас дуже прошу відійти в сторону в питаннях, які стосуються етики, взаємовідносин легіонерів, чи будь-що. Бо то є легіонери. Ви легіонерами не є. Розумієте? Для вас це... якесь чергове, можливо, якась можливість, да, виразити свою думку, скажімо так. Но для легіонерів це засіб життя. І легіонери, правила, які до них застосовуються, вони відрізняються від того, що можна застосувати до вас. Те, що з вас питати ніхто не має права, з легіонера це спитати можна. І я прошу родичів, членів сімей, там, друзів це усвідомлювати. Бо ви, скажімо так, своїм цивільним статутом, статутом без правил. Починаєте пересікатися з чітким статутом прописаним, якому легіонери давали обіцянку дотримуватися. Окей? І я за допомогою статуту, а не там свого авторитету чи ще чогось, там, або здорового глузду в моїх думках, я спробую зараз все це трошки розвести і трошки цей пар, я сподіваюся, у декого вийде, тому що тут люди, які є абсолютно цивільними і не є легіонерами, дещо поплутали. Я розумію, що це ваші сім'ї, я розумію, що це важко всім, але ми можемо розібратися, чому саме стало так важко. Бо я пояснюю, не проведення першого національного українського конгресу або якісь там заклики Ташбаєва призвели до арешту Юрія Заболотнього та Олега Сидорова. У мене на сьогоднішній день більше інформації, ніж будь-кого. Є деякі люди, які знають окремі пазли, шматки пазлу. Але пазл склався разом. Пазл склався. І питань, до речі, до арештованих зараз, набагато більше, ніж в перший день їх арешту. Тому не треба, особливо членам сім'ї, красивими словами про Україну, про Бога, про те, хто такі вільна нація, а хто такі організація, або ножі в спину, або про те, що хтось приходить і тероризує сім'ю. Не треба цими словами закривати те, за що ми клялися. Ми клялися за те, що буде правда. Ми будемо керуватися лише правдою. І до правди ми дійдемо. Я дуже прошу гарячим головам, які відчувають, що під ними нагрівається сковорода, трошки заспокоїтися. Бо правда буде з'ясована, правда буде опублікована, і всі правду дізнаються про правду, всі її будуть знати. А для чого нам повинна потрібна правда? А для того, щоб ми з цієї правди робили висновки. І робили так, щоб більше такого не траплялося. А правда нам потрібна для того, щоб люди, які розумні, є справжніми патріотами, в котрих їх власне его, нічого в порівнянні Україна понад усе, щоб ці люди могли вибачитися, покаятися, визнати свої помилки. Я, так, за одного битого дам двох небитих. Я за людину, яка зрозуміє, що він робив щось не так, зрозуміє, що так робити не можна, і озброєний цими знаннями, згодний і здатний далі з усіма гуртом іти далі, оця людина для мене дуже, дуже цінний кадровий резерв. Дуже цінний. А
Люди, які просто приходять і ще через ці випробування, через ці іспити не пройшла, трошки, ви ж розумієте, така людина, в неї ще все попереду. А оця людина вже пройшла. Ось для чого нам потрібна правда. А не для того, щоб одне одного принижувати. А не для того, щоб всрамся не піддамся. Бо хибну поведінку і помилки роблять усі. І на сонці бувають п'ятна. І я щось роблю не так. І інші люди роблять щось не так. І проблема не в тому, чи робимо ми щось не так, чи не робимо. А проблема в тому, чи ми з цього вчимося, тому що ми користуємося правдою, або ми користуємося брехнею, перегортаємо сторінку і йдемо робити, будемо називати це помилки, далі. Якщо ви хронічна помилка, чи хто ви є, тоді, вибачте, да, тоді нам не по дорозі. Чому? Тому що колона на марші має швидкість самого слабкого солдата. Якщо солдат один постійно шкультигає, то і колона буде розтягуватися, і колона буде уповільнюватися. Ми на марші, ми уповільнюватися не можемо. Тому ми боремося за кожного легіонера, щоб він крокував чітко, швидко, з усіма разом. Як тільки хтось починає шкультигати, і це не залежить, чи це рядовий легіонер, чи навіть командир легіону в генеральській посаді. Це не має значення. Це все повинно виправлятися. І я дуже прошу перестати волати, перестати верещати, перестати створювати сорочинський ярмарок і перестати розколювати організацію. Перестати виконувати роботу служби під назвою НКВС. Тому що НКВС саме впоратися з УПА і ОУН не могло. А за допомогою не дуже розумних людей, які волали, верещали, мали подвійні стандарти. Да? Одним казали одне, другим друге, і намагалися прикрити свою сраку, замість того, щоб признатися, вибачтесь, обісралися, зараз підмиємося, і все буде нормально. За допомогою цього НКВС впоралось з УПА і ОУН в середині минулого сторіччя. Вибачте, не стрималась, не судіть строго, та мені не байдуже, бо я вважаю себе також частиною цього руху, сподіваюся на порозуміння. Наталя Башинська, ага, це мати Юрка, як я розумію. Весь Сикуни може привести себе на Аскольдовий провулок, там з Юрковим поспілкуєтесь. Ви як тільки слідчого побачите, то повні штани. А тут розвів соплі, знаючи, що він за ґратами та не може відповісти. Ви сім'ю його тероризуєте. Пані Наталія Башинська, я звертаюся особисто до вас. Я знаю, що ви є мамою Юрка. Я не хочу продемонструвати будь-яку неповагу до вас. Насамперед, як до матері одного з легіонерів, як до жінки, яка прожила вік. Но я хочу вам нагадати, що те, що відбувається в країні, і те, з чим бореться ваш син, є наслідком вашої життєдіяльності. Пані Наталі, це та країна, яку ви нам залишили в спадщину. І ми за вас зараз, син, всім повинні боротися, працювати, ризикувати своїм життям, ризикувати своєю свободою. Це перше, що я хочу сказати. І друге, що я хочу сказати, ви своїми діями нам нормальну країну не подарували. Я вам пропоную свої дії просто закінчити. Тому що ваші дії і всі коменти, які я вас читав, поки Юра був на свободі, і Юра був командиром, котрому легіонери другого легіону збирали на його діяльність, і з цієї діяльності також на життя його родини, ваші коменти були діаметрально протилежні. Зараз ви людей, які підтримували життєдіяльність Юрка та його сім'ї на протязі року, як мінімум, ви називаєте їх сикунами, ви їх принижуєте, ви демонструєте до них неповажне ставлення. В той самий час, коли ці люди продовжують збирати гроші на юридичну допомогу для того, щоб вашого сина витягнути з в'язниці. Ви демонструєте величезну неповагу. Ви принижуєте себе, ви принижуєте свого сина і його сім'ю. Я вас дуже прошу, я звертаюся до вас особисто. Я вам слова не казав ніколи, ніколи не пересікався з вами в коментарях. Я вас дуже прошу прекратити цю діяльність. Ви вчиняєте неправильно. Ви починаєте розділяти
людей на Юрка та ті, хто начебто з ним, на ті, хто проти. Хто тероризує сім'ю, поясніть мені. До вас вриваються в хату і вимагають якісь гроші? Ні, це неправда. Ніхто сім'ю не тероризує. Ніхто у жінки Юрія Заболотнього ніяких грошей не просить. У вас особисто ніхто ніяких грошей не просить. Нічого. До вас взагалі нема ніяких проблем. Є питання до очільника Служби безпеки Олі Ніндзі. Якщо вона зараз вже не очільник Служби безпеки, це нічого не означає. Вона може заявляти про те, що вона виходить з УНА, що вона там кудись іде своїм шляхом. Це нічого не означає. Її питають за ту діяльність, коли вона була очільником Служби безпеки другого легіону. Бо не буває так, що от ми от що чимось займалися, а потім, о, вибачте, але це було вчора, а от сьогодні вже сьогодні. Сьогодні ви вже до нас не можете мати претензії, а це ви взагалі нас тероризуєте тепер, якщо ви з нас питаєте, наприклад, фінансовий звіт. Ні, пані Наталя Башинська, так не буває. Бо до влади, наприклад, ми маємо претензії не тільки за те, що вони роблять сьогодні, а насамперед за те, що вони зробили вчора. Чомусь там у нас претензії нормально, а отут претензії. Це не подвійні стандарти? Я думаю, що це подвійні стандарти. Я вас дуже прошу, пані Наталя, ви не є легіонером, ви є матір'ю легіонера. Ну, легіонер живе і відповідає по статуту, який він визнав і поклявся його виконувати. Розумієте? Тому я пропоную вам мінімальне втручання. Підтримувати Юру як матір, але не вступати в будь-які комунікації з іншими легіонерами. Тому що ви несете неповагу, ви несете розкол, саме справжній, ви починаєте шукати якісь винних в ситуації, яка виникла. І зараз, якщо ми почнемо розбирати цю ситуацію, ви будете, я думаю, як матір, дуже неприємно вражена. Зрозуміло? Тому не треба від людей, які виконували накази, які виконували свій обов'язок, і які спитали тепер вашого сина та назначеного їм очільника Служби безпеки, якого ви вважаєте членом сім'ї, наприклад, зробити так, як повинні зробити справжні легіонери, не треба з цього робити терор, не треба з цього робити зрадництво чи ще щось, і там на горло хтось наступає. Не треба. Не треба, бо ваш син, якби він був на свободі, він вимагав би те ж саме від будь-якого іншого легіонера. Бо якщо б він не вимагав, то тоді, вибачте, тоді він не легіонер. Зрозуміло? Тому я дуже прошу вас цей сорочинський ярмарок прекратити. І я вас дуже прошу, Юра Заболотній потребує захисту від НКВС, а не від легіонерів. Вам це зрозуміло чи ні? Вам не треба бігати по всьому Фейсбуку і захищати свого сина, тому що на нього ніхто не нападає. Навпаки, його захищають, якщо він послизнувся, йому підставлять дружнє плече. Там ваша мамина допомога, йому не треба. Може, я вам відкриваю очі? Ну він же дорослий хлопчик. Він же знає, що він робить, як він робить і що таке відповідальність. Я думаю, він здатний в цьому плані перед обличчям власних підлеглих за себе сам постояти. І він завжди мав мою підтримку. Він завжди мав мою підтримку. Я завжди йому допоможу. В щасті або в біді. Добре? Ваша допомога тут не потрібна. Я вас дуже прошу ваш цей вербальний поток направити проти НКВС. Да? Ви там... Хоча я не думаю, що від нього теж якась користь, коли ви там починаєте розказувати прокурорші, що Бог її покарає. Ні, Бог нікого не карає. Карають люди. А Бог нікого не карає. Ну, у вас там своя релігійність, я так розумію, в мене дещо інше. Я дуже не погоджуюсь з вашим коментом. Ви обзиваєте, ви принижуєте людей і розказуєте про те, що хтось тероризує сім'ю Юрія. І якби я був в в'язниці, мені прийшли і сказали, о, слухай, твої побратими нас тепер тероризують, звісно, мені було б неприємно, і звісно, може, я б зробив якісь ірраціональні навіть вчинки. Якісь листи, може, писав би там, що виходжу з організації чи ще щось. Я вас дуже прошу, перестаньте обробляти мізки свого сина. Перестаньте, я розумію так, як я бачу ситуацію, що там зібралася жіноча рада, женсовєт, який складається з вас, пані Наталя Башинська, складається з дружини Юрія,
Соні Заболотньої, і Олі Ніндзі, бо вона, як я розумію, живе під одним дахом з Сонією. І оце ви там щось вирішуєте, причому в склад цього женсовєту входить два нелегіонера. І потім ви це наколотите за старим українським звичаєм, да? Надумаєте там купу негативу про інших людей. І потім ви несете це Юрію, якому зараз потрібна підтримка, ви це все несете Юрію в'язницю на тих свіданках, які вам дозволені. Бо я не можу його побачити, інші люди не можуть його побачити, а адвоката ми не хочемо використовувати, бо він також не є легіонером, він нічого не обіцяв. Розумієте, ніяких обітниць він не приймав. І ми не можемо його використовувати для спілкування з Юрієм. І вважати це абсолютно безпечно. І правильно. Розумієте? У мене склалося враження, що ви туди ходите і обробляєте Юрію мізки. І обробили вже настільки, що людина вже повірила в те, що його хтось зрадив, ножа в спину воткнув, сім'ю тероризує. І так далі, і тому подібне. І я нагадую вам, трьом, цьому женсовєту, що дії, активні дії виходять саме з вас. Саме Оля Ніндзя, ні з ким не согласувавши, ні з ким не розмовлявши, взяла і групу на Фейсбуці, яка стала на 1500 учасників більше з того часу, як вона була тільки РНС, взяла, повидаляла адмінів і перейменувала знову в РНС і опублікувала там що? Свою карточку банківську, да? Дія була від вас, а не від організації. Далі пішли дії, коли адвокат, якого ми знайшли, якого ми найняли, якому ми оплачуємо всі ці умови, прийшов на суд і дізнався, що він вже не адвокат, що дання то вже іншого адвоката. Ну, я думаю, що нормальні, адекватні люди, які в одній організації, вони як мінімум попереджають про такі дії. Вони як мінімум кажуть, що нам треба зробити саме так. У нас є такі причини, наприклад, там не довіряти цьому адвокату, або вважати цього адвоката недостатньо кваліфікованим. От у нас є можливість, ну так не робиться. Дії, активні дії, всі виходять від вас. Комісію, яку зібрали легіонери, другого центрального легіону. Я поясню, чому вона зібралася і чому вона взагалі виникла. Вона виникла з того, що люди були свідками деяких, будемо називати це так, щоб не нашкодити нікому. Добре, я зараз буду називати це таким кодованим, якби, сентенцією. Були порушення статуту з боку Юрія Заболотнього, з боку Олі Ніндзі. Це факт, це 100% факт. Були порушення статуту, бо в статуті все чітко прописано. І саме тому люди, які були окремими свідками порушення так чи інакше цього статуту, і все це закінчилося арештами, я поясню вам, до кого не доходить, я поясню Соні Заболотній, я пояснюю Наталі, пані Наталі Башинській, саме ці порушення статуту призвели до арешту і ув'язнення двох легіонерів. Третього побили дуже сильно, але не ув'язнили, бо вони там так напорушували закон, що вони вирішили його не ув'язнювати, бо не знали, що це буде дуже великий скандал. Зрозуміло? Саме ці люди є головною причиною, чому сьогодні вони не сім'ями, а не якісь резолюції Першого національного українського конгресу. Якщо вам це не зрозуміло, може хтось думає, що це прийшов Ташбаєв, прийшли легіонери, і тепер членів їхньої сім'ї ув'язнено або побито. Ні, членам вашої сім'ї було сказано, що статут, його треба від букви до букви виконувати, і тоді все буде окей. Но люди, члени ваших сімей, вирішили інакше. І сьогодні маємо те, що маємо. Отже, група поміняла свою назву. Я м'яко все розказую. Я не розказую, що її рейдернули, да, або щось там зробили. Я кажу, поміняла свою назву, і єдиним адміном стала Оля Ніндзя. Да? І серед побратимів і посестер, наскільки я розумію, так не робиться. Ну, у нас треба як там на упередження працювати. Да? Хто працює на упередження? Той, хто вже щось задумав, щось вже для себе вирішив. Потім у нас міняються адвокати, ніхто про це не знає. Абсолютно ніхто. Ні група фінансової підтримки, ні група юридичної підтримки.
Купа є груп відкритих, куди можете зайти ви, пані Наталя, Соня Заболотня може зайти, поспілкуватися, зі мною напряму зв'язатися. Коли останнього разу ви мені конкретно писали або дзвонили? Кожного разу це роблю чомусь я. Значить, вам це не потрібно. Я так розумію. І адвокат, якому організація збирає гроші, фінансує його діяльність, приходить на суд і дізнається, що він вже не адвокат у Юри. Скільки разів я вам казав, не розділяйте Сидорова і Заболотнього. Це легіонери насамперед. А вже потім вони, той командир, той підлеглий, той стрункий, високий, той низький, товстий, чи що там. Я, ну так кажу, просто, да? Не розділяйте їх. Весь цей розділ постійно йшов від вас. Пані Наталя Башинська, Соня Заболотня. Оля, може, там трошки не так активно свою позицію заявляла. Ну від вашої жіночої цієї ради постійно йшов розділ. Чому ви розділяєте легіонерів? Тому що своє ближче до себе, я так розумію. Ну це неправильно. У нас же Україна понад усе, чи що? Ну якщо ні, то так скажіть. Ну там Юра бредіт якоюсь Україну понад усе. Ну у нас насправді зовсім інша адженда, да? У нас зовсім інші цілі. Та так скажіть, то де буде чесно. Ви ж кажете, ви постійно пишете про правду, що от вийде Юра і буде відома правда. Ну ми цієї правди добиваємося вже комісіями, ми цієї правди добиваємося вже розслідуванням Служби безпеки закордонних частин. Ми чомусь повинні там допити проводити серед своїх і з'ясовувати правду. Бо нам дуже багато кажеться про правду, але ніяк ця правда не виходить, як я подивлюсь. Ну добре. Олег Левіцький питає Наталю Башинську, хто тероризує? Алла Савченко. Такий був план у ворогів, зробити так, щоб ви перегризлись і вони свого добитись. А ще хочете щось змінити в Україні. Ганьба. Ну і пояснюю, і повторюю. Якщо такий був план у ворогів, то вибачте, саме активні дії, як я бачу, генераторами цих дій і вчинків. Бо сказати словами можна, ой, я тобі не довіряю, ой, я тебе там перестав поважати. Ну це нічого не міняє. А конкретні дії, коли група перейменовується з 2-го центрального легіону назад в революційне праве сили, чи що там. Конкретні дії, коли людей навіть не попередили, що, ой, вибачте, але ми тепер 2-го адвоката будемо мати. Навіть так не сказали. Взагалі нічого не сказали, проігнорували. Це величезна неповага. Це плювок, якщо хтось це не розуміє. Це ви вважаєте нормальною поведінкою? Ірина Скалкіна. Ми знову наступаємо на ті самі граблі. Спочатку бубенчик, після чого було піднято питання аудиту і принципи витрачання коштів, їх звітування. Тепер з того посту зрозуміло, що висновок рух не зробив. І з'являється нова особа щодо аудиту. У зв'язку з цим у мене питання, чому до сих пор нема людина, яка контролює грошові потоки і принципи їх використання. Я не хочу думати про погано, але мені не подобається, що це другі граблі. Тепер в мене виникає запитання, якої керівної особи бракує, щоб навести лад цьому питанню? Чому це до сих пір не зроблено? Яка конкретно відповідальна особа цей безлад допустила? І Анатолій Вераєменко, їй відповідає командир легіону. Я думаю, що ви почули, чи мені ще раз прочитати? Добре. Перше, я звертаюсь до всіх легіонерів і звертаюсь до так званої групи людей, яких я назвав жіночою радою, да? Женсоветом. Ви бачите, вже цю ситуацію люди порівнюють з бубенчиком. От вам приємно, щоб діяльність вашого сина, вашого чоловіка, вашого побратима порівнювали з бубенчиком. Саме те, що у людей асоціації таки виникають, це вже ненормально. Це вже, значить, щось було зроблено дуже неправильно. Людина починає питати, де ж той так званий казначей, да, який повинен контролювати грошові потоки. Шановна Ірина Скалкіна, бубенчика висновки, по-перше, з тої ситуації були зроблені, це перше. По-друге, бубенчик не був легіонером. Він ніколи не був в складі Української національної армії. Нагадую, Українська національна армія – це парамілітарна організація, яка може виглядати як такий яскравий набір, да, різних особистостей і громадських, якби, фізичних осіб,
Але насправді це організація, в якій є порядок і дисципліна. Як це не здається дивним. І організація керується статутом. І я вам поясню конкретно вам та всім іншим, що саме заклало цю бомбу. І з цього я хочу, щоб люди зробили висновки на майбутнє і щоб цього ніколи не повторювалось. Відповідальною особою за грошовий поток в легіоні, окремо взятому, є три особи. Не одна, як ви звикли. Ви звикли по-комуністичне, що це повинен бути голова колгоспу, да? Або головний бухгалтер. І оце він відповідає. Ні, у нас для того, щоб був взаємоконтроль, зроблено це, розведено навіть не на дві особи, які можуть між собою легше домовитися, аніж три. Зрозуміло, для чого це робиться? Це технократичний засіб за сучасним американським, європейським зразком взаємних перевірок та балансу влади в тому, що відноситься до грошей. Тому за розподіл грошей, за звітність, за те, що витрачались гроші правильно, відповідають в легіоні три особи. Командир легіону, очільник служби безпеки та очільник фінансової служби легіону. Три особи. Всі ці три особи мають незалежний звіт, звітування. Яким чином? Очільник служби безпеки та очільник фінансової служби, так, вони підчиняються у питаннях щоденної організації командиру легіону. Але очільник фінансової служби легіону звітується за гроші очільнику фінансової служби Української національної армії в Генеральний штаб. Він, в нього є ще один командир, який теж повинен бути інформований повністю про те, що відбувається з грошами. Він, як бухгалтер, скажімо так, да, легіону, звертається і звітується бухгалтеру всієї організації. Очільник Служби безпеки, поки що ми не хочемо ніяким чином очільника Служби безпеки закордонних частин світити, скажімо так, да, і взагалі, щоб НКВС та ФСБ взагалі навіть будь-яку здогадку мали, хто це може бути. І ця людина, звісно, знаходиться за кордоном, да, він відповідальний за безпеку закордонних частин. Тому очільники Служби безпеки легіонів звітуються напряму мені, а я вже інформую очільника Служби безпеки закордонних частин. Це працює так. Тобто ви бачите, вже по грошам, вдумайтесь, по грошам, по грошовим будь-яким витратам, там, членським внескам, будь-чому, повинні бути інформовані, окрім командира легіону та очільника Служби безпеки легіону, ще три особи. Це очільник фінансової служби легіону, очільник фінансової служби Генерального штабу УНА та Рустам Ташбаєв, який отримує інформацію від очільника Служби безпеки легіону. Зрозуміла схема? Тобто, знає про це як мінімум 6 незалежних людей. Тому тут змовитися, да, і домовитися про якусь схему, наприклад, обкрадання легіонерів, які платять свої членські внески, дуже важко. Давайте тепер розглянемо, що по факту сталося в другому легіоні. Про що я Юрку нагадував і просив. Може, треба було більш бути категоричним. Я його просив навести з цим лад. Який же лад навів Юрій Заболотній? Спочатку було призначено очільника Служби безпеки, людину, якій він повністю довіряв. І я довіряю командирам легіонів в їх першому виборі очільника Служби безпеки. Потім, коли очільник Служби безпеки є якісь підозри, є якісь там незрозумілі якісь ознаки чогось незрозумілого, потім можна його буде поміняти. Но ви розумієте, що на початку розвитку, коли людей було дуже мало, люди призначали тих, кому вони повністю довіряють. Юрій Заболотній призначив Ольгу Тартасюк, Олю Ніндзю, як потім з'ясувалося, людину, яка живе під однією дахом в його сім'ї, яка є, як я розумію, біженкою з сходу України і яку вони у себе приютили. Ну, мене було інформовано саме так. От. Я цього не знав. Я думав, що він просто там десь в правому секторі з нею пересікався чи ще щось. Ну, сталося те, що сталося, і вона стала очільником Служби безпеки.
Після цього було призначено очільником фінансової служби, якщо я не помиляюсь, здається, Юру Ситника. Може, я помиляюсь, я можу помилятися. Когось іншого було призначено очільником фінансової служби. Тобто, будь-які грошові потоки повинні бути, йти на картку очільника фінансової служби, як мінімум, да, або ще якоїсь особи, яку могли обрати керівництво легіону. І всі ці три людини повинні контролювати збір, витрату грошей. Ці гроші не потрібні ні Рустаму, ніяким закордонним частинам, ніхто за кордоном ваші грошики не збирає, нікому вони не потрібні. Ці гроші потрібні для діяльності, для розвитку, да? Для того, щоб поїхати кудись, зібрати людей, виступити з промовою, провести обітницю. Да? Це все самофінансування. В нас немає спонсорів, в нас немає олігархів, в нас нікого немає. Зрозуміло, да? От. В якийсь момент Юрій Ситник, ну я знаю в який момент, коли СБУ починає свій тиск, Юрій Ситник виходить з організації, складає з себе повноваження і, як я розумію, заявляє про те, що він недостатньо патріот, щоб бути членом нашої організації. Ну, вибір людини, да, ми повинні його поважати, людина виходить. Що робить Юрій Заболотній? Замість того, щоб знайти ще одну людину незалежну, призначити очільником фінансової служби, Юрій Заболотній тимчасово призначає очільником фінансової служби Ольгу Тартасюк. Вона починає публікувати свою картку, і тепер що відбувається? Тепер гроші всі йдуть Олі на картку, всі членські внески йдуть Олі на картку. І що відбувається? Тепер не три людини фактично звітуються і контролюють одне одного, а тепер все це контролюють лише дві людини. І отут я вимушений зупинитися і відійти в сторону особистого. І може це неправильно, але ми казали про правду. Ми казали про правду, ми казали про те, що нічого крім правди. І сама правда повинна нас тримати разом. І зараз буде правда, пані Наталя Башинська і пані Соня Заболотня. Якщо у вас, пані Соня, нема питань до вашого чоловіка, то в мене питання до нього є. Чому? Тому що коли Тетяна Дашкевич, головний організатор спроби розколу організації, головний, я не знаю, як це назвати, саботажник, головний провокатор, навіть так можна сказати, тому що ще не зрозуміло, але схоже на те, що у цієї людини з СБУ є якісь там через третю особу якісь стосунки. Тому це дає нам право назвати цю людину провокатором, ці підозри. Вона звинувачувала дуже брудно, з дуже брудними натяками і ображала вас, пані Соня, з приводу того, що між Юрієм Заболотнієм та Ольгою Тартасюк існують якісь інтимні стосунки. Вона це в дуже грубій, дуже брудній формі все це казала, і ви, якщо ви забули, я вам нагадую, особисто я вступався за честь вашої сім'ї, особисто я закривав її там рота і заявляв про те, що це є брехня. Потім, набагато пізніше, такі звинувачення ми почули в залі суду від славно відомої, да, прокурорши, пані Олесі Михайловини, коли вона перетворила якби судовий розгляд державної зради в якусь незрозумілу бразильське з'ясування відносин, хто там з ким в якихось лісопосадках має які інтимні стосунки. І я теж. Ви пам'ятаєте мою реакцію? Я розумію образу людей, які давали гроші на підтримку юридичну Юрія. Ви можете зрозуміти, наприклад, мої причини, щоб ображатися. Хоча я не ображаюсь, бо я занадто багато чого бачив в житті цьому. Але в мене є причини ображатися. Мої причини ображатися є в тому, що я після цього емоційно відреагував і захищав честь знову вашої сім'ї тепер перед прокурором. Я казав про те, які брудні натяки вона робить, як вона порушує
професійну етику, да? Як вона використовує прийоми, які, якби, ну скажімо так, в етичному суспільстві заборонені, да? Так не можна лізти там в особисте і все таке. Ну я це все робив щирою вірою в те, що у пана Юрія і пані Ольги Тартасюк немає ніяких інтимних відносин або занадто близьких відносин. Чому? Тому що згідно статуту, повертаємося тепер до статуту, хто це не розуміє, а багато українців більше розуміють дефініцію, що таке кумовство, замість того, щоб розуміти правила, абсолютно чіткі правила сучасної корпоративної етики. В статуті, не пам'ятаю, який пункт, будь ласка, після цього тепер підіть, я вас всіх encouraging, запрошую, пропоную піти прочитати статут, він в вільному доступі, прочитати статут, той пункт, де сказано про інтимні відносини між легіонерами. Про це повинно бути заявлено Службі безпеки. Я повторюю, я не втручаюся нічого особисте. Мене не цікавить реакція законної дружини, мене не цікавить реакція матері, хто там, що. Це ваша особиста справа. У мене є товариш, байкер американський, він живе з трьома жінками. Я пам'ятаю, як вони їхали на першу свіданку з третьою. Дві інших були з ним. Вони повинні були оцінити і зацінити, чи вона впишеться в колектив, скажімо так. Вони там всі разом, в чотирьох, і сплять, і що вони там роблять. Це не моя справа. Він дуже порядна людина, дуже працьовитий хлопець, да, повний енергії, і ще встигає на все це заробити гроші. Я не знаю, як він це робить. Ну, моя повага, шана. Може, заздрю навіть чомусь, да, його енергії насамперед. От. І у нас з'ясувалося конкретно, що командир 2-го легіону, людина, яка заявляє про християнські цінності, яка заявляє про правду, яка заявляє про багато інших правильних речей, коли він не вдома, коли він на виїзді, коли він займається діяльністю, скажімо так, розбудови легіону, він лягає в одну постіль з Ольгою Тартасюк. Це є факт, це є правда. Якщо я перший, хто до вас доніс цю правду, я вибачаюсь. Як то кажуть, я лише месенджер, не стріляйте мене. Але це правда, це те, що існує. І на здивоване запитання інших легіонерів, що це таке, він пояснив, що його релігія йому це дозволяє. Звісно, в мене виникли питання зараз до Юрка, коли він буде на свободі. Я хочу спитати, а чого я рвав сраку, захищаючи його честь, честь його дружини? А чому я про це не знав? Не від нього, добре, не треба мені напряму про це докладувати. Ви, як легіонер, Юрій, да, і Ольга, ви повинні були доповісти це очільнику Служби безпеки, вибачаюсь, очільнику Служби людських ресурсів, такий в нас існує, в Генеральному штабі. Якщо не Генерального штабу, то хоча б свого легіону. Ви ж розбудовували легіон, люди ж вам гроші збирали, то у вас же є там очільник Служби людських ресурсів, він повинен бути інформований про це. Для чого це робиться? Бо в сучасній корпоративній етиці тоді ми повинні були розглянути, чи ваші службові обов'язки не пересікаються. Скажіть мені, чи не пересікаються службові обов'язки командира легіону та очільника Служби безпеки того ж самого легіону? А ще коли в його ще призначено якимсь неймовірним чином ще й тимчасово виконуючим обов'язки очільника фінансової служби. Як ви вважаєте, це з кодексами честі, я не знаю, з ідеями, які ми в етерах пропагуємо? Юрко, ти ж так багато в етерах говорив. А що це таке? А що це таке? Що це за така? Ну, може ти мені докажеш, що це була вимушена така, такий хід. Але він щось затягнувся. І до чого він привів? Сьогодні він привів до того, що твоя мати заявляє, що хтось тероризує твою сім'ю. А хто заклав фундацію цьому всьому? Хто почав порушувати статут багаторазово? Чому про ваші стосунки ви не доклали служби? З жінкою, з матір'ю, з Ольгою – це твої справи. Ніхто в це, як то кажуть, носа свого не сує. Це твої справи. З релігією? Нехай батюшки з тобою розбираються, що то в тебе за релігія. Ну мені просто цікаво. Бо я знаю тільки мормонів і мусульман, у котрих це нормально. А той хлопець, мій знайомий, байкер, він атеїст. Йому він про релігію слово людям не каже. Він в етерах багаточасових не каже людям, що таке Бог, що таке Україна, як правильно бути християнином. Він це не розказує.
Розумієш, в нього як то, або хрестик, або труси, от в нього він хрестик зняв з трусами, чи як він там зробив. Розумієш? Мені цікаво, що це в тебе за релігія така? От коли ти вийдеш, я думаю, це етер, тобі, ну, жіноча рада, доповість мої слова. От мені цікаво, що це за релігія така? Що це за християнство таке? Бо в православному, що в українському, що в російськомовному, що в греко-католіках, що там будь-кого, я не знайшов, що це є нормально, що це не проти 10 заповідей, да? Бо в 10 заповідей конкретно написано про прелюбодійство, правильно? От. Або adultery по-англійськи. Що це за релігія така нова, що ти там придумав, може і справді, може тобі заснувати церкву якусь треба? А не бути командиром легіону. Я не знаю. Но це, Юра, називається різновид брехні під назвою подвійні стандарти. Ти людей закликаєш бути християнами, а сам робиш якісь дії, які християнськими не є. Я ще раз вибачаюсь перед членами сім'ї або будь-кому, кому зараз неприємно про це чути. Но ви хотіли правду. Це правда. Є ще один шматок правди, який я і справді не можу озвучити, не нашкодивши кримінальному кейсу, який зараз іде проти Юрія і проти Олега Сидорова. Тому цю правду ми будемо озвучувати, коли люди вже вийдуть і рішення суда вже закінчиться, да, і все буде нормально. Тоді ми озвучимо правду, якого дідька лисо зараз ці легіонери повинні збирати гроші на якісь адвокатів, на якісь суди, коли всього цього могло і не бути. Бо навіть у СБУ не вистачило би нахальство зробити все пошити абсолютно білими нитками, не базуючись абсолютно ні на чому. І в порушення статутів, порушення моїх прямих вказівок, ця основа, ця фундація, на котрій вже білими нитками можна там гранатомети якісь додати, чи якісь там артилерійські установки, да, і там прочу маячню про начебто захоплення влади в Україні, там, чи про протидію цим яких там виборам. На цю основу було надано. Тобто робота, яка повинна була зроблена бути НКВС, була зроблена нашими власними легіонерами. Тільки можна поаплодувати. І мені шкода людей, які зараз повинні і змушені, тому що в них є обов'язок зараз тягнути на своєму горбі, на своїх руках, своєю фізичною та інтелектуальною працею це адвокатство, цю допомогу, всі ці діла, і ще вислухувати свою, на свою адресу про те, як хтось ножа в спину там встромляє, на горло наступає, і всю цю маячню. Не треба пафосними, красивими словами закривати те, що відбулося і відбувається насправді. Добре? І ще раз пояснюю, повторюю абсолютно всім. Друзі, якщо ви маєте справу зі мною, може хтось ще, вже рік пройшов, а хтось ще не розуміє. Якщо ви маєте справу зі мною, то будь-що, що ви замовчуєте, а замовчували декілька людей, вони вирішили, хтось вирішив, що це такі накази. Та ні, в статуті написано, якщо вам щось здається злочинним, вам треба про це заявляти. Звісно, по каналам Служби безпеки. Правильно? Якщо вам щось здається незрозумілим, треба про це радитися з іншими командирами, і ви маєте право, як то кажуть, через голову ступити. Бо у нас не радянська армія. У нас організація не тільки з вертикальними, а також з горизонтальними зв'язками. І ціла група людей замовчувала дуже довго. Дуже довго замовчувала те, що не є правильним. За старою українською звичкою, я так розумію. Да? Вам не звично, що правда, прозорість, вам... Ви це плутаєте з безпекою, да? Ви це плутаєте, ой, а це у нас конспіративна така діяльність. Ні. Не треба порушувати прямі вказівки та статути і думати, що це ви такі революціонери. Бо ви закінчите в буцегарні, ви закінчите ярмом на шиї всіх інших легіонерів, і Ташбаєв знову повинен вас якось там захищати, якісь слова неприємні на адресу СБУ, прокурорів, там слідчих казати. Ви своєю такою діяльністю революційною, а насправді псевдореволюційною, ви тільки шкоду наводите. І у вас з цими іграшками якийсь обсешн. Ви обсес з іграшками, які вам заборонені, да, законом. Ви розумієте, про що я кажу? Я сподіваюся, це не нашкодить ніякому кейсу.
Ви коли бачите іграшки, які вам законом заборонені, ви себе не контролюєте, як мали діти в цукерковому магазині. Ви зрозумієте одне, що коли буде ідея, платформа і масовість, ці іграшки є лише інструментом. А привезти ящик інструментів, або корабль інструментів, або літак інструментів – це отак. Но коли ви голі босі, коли ви готові в горло одне одному, в горлянку вчепитися, коли ви готові пересратися за 2-3 тижні, якщо якийсь там лідер руху зайнятий своїми справами і не може вас, як дітей малих, по куткам розвести, то на що вам ці іграшки? Тому і написано в статуті. Нічого протизаконного. Чітко написано, бо це вам не треба. Що ви з цим будете робити? Ви нічого з цим робити не будете. Ви що, будете тільки милуватися цим? Ну, домилувалися. Добре. Так, Ірина Скалкін тут ще про щось спілкується, вибачаюсь. Поставила запитання за аудитора, який контролює кошти. Я сподіваюся, що я все... Я думаю, що я все пояснив. Наталя Башинська пише: ви себе чуєте, батько в СІЗО, а ви приходите та гроші вимагаєте з Соні. Вона віддала 5 тисяч. Ви потвори. Однією рукою дає, а двома забираєте. Чим ви відрізняєтесь від тих СБУшників? Ідіть ви всі під три чорти. Пані Наталя Башинська, будь ласка, напишіть людині, яка виконує обов'язки зараз командира 2-го легіону, хто саме приходив до Соні Заболотній і вимагав в неї гроші. Бо це є неправильна поведінка. І кому вона віддала яких 5 тисяч, хто саме там, що це за гроші, треба розібратися. Треба не в коментах писати, за стару українською звичкою, да? Плакатися, там волосся на собі рвати і кричати, яка влада злочинна. А тут ви маєте справу не з адміністрацією Порошенко або адміністрацією Зеленського. Ви маєте справу з українською національною армією. У нас порядок чіткий. І у нас дуже швидко, якщо хтось щось робить не так, ми дуже швидко з цим можемо розібратися, зробити висновки і поставити все на свої місця. Будь ласка, хто приходив, вимагав гроші, вимагав 5 тисяч у жінки Юрія Заболотнього, мені особисто напишіть, а не кричіть в коментарях. Напишіть мені, напишіть Дмитру Шевченко. Ми розберемося, що там сталося, і гроші обов'язково будуть повернуті. Тому що гроші збиралися на допомогу. Добре? От. Також, коли ви берете від СБУшників якісь пакети, подарунки, я розумію, що може ви звикли щось приймати від інших людей. Ще раз вам нагадую про той епізод, який дозволив виставити вас і вашого сина злиднями і придурками, якщо на то пішло. Да? Кому? Олесі Михайловні, да? Прокурорші. Що вона не забула, етика їй не завадила це зробити, да? Відчуття етики, в залі суду, оголосити те, що вони, навіть їм, коли вони подивилися, що у вас начебто в хаті твориться, да? Навіть їм стало шкода дітей, вони поїхали, зібрали якісь торби, да? І ви ці торби у них прийняли. А тепер всі розказують мені, що ви не знали, від кого це. А треба знати, як це ви приймали. А вдруг вам отруту дали? Якщо вам дали отруту, яка зараз потравить всіх дітей? В кого ви це берете? Хто це вам дає? Не цікавились? Чи може вже це ознаки звички брати, да? Ви вже звикли, що вам хтось щось приносить, дає постійно? Бо давало вам немало. А в інших людей теж є сім'ї, теж дітей багато і все. Що робить вас виключенням? Вас виключенням робило те, що у вас син повинен бути лідером, провідником і прикладом криштальної чесності. Ось що робило вас. І що я зараз бачу? Що відбувається? А тепер ви нас під три чорти посилаєте, да? Угу. Анатолій Веріємєнко питає те ж саме запитання. Хто і що вимагав? Прізвище, ім'я? Бо у нас, да, всі мають прізвище, ім'я, посади. В нашому світі. А в вашому світі, як я розумію, пафосних слів. Чомусь конкретики дуже мало, тільки ці натяки всі. Так, тут ще про Бубенчика щось, так. Наталя Башинська відповідає: то сходіть в СБУ, там всі звіти в блокноті, які вилучили слідчі. Я ще раз кажу вам, що всі
Вам всім грош, ціна за мого сина, ви ще за Україну розписуєтесь. Одні заклики, більш нічого. Ви точно як ті більшовики. Вам людина до спини. Звіт. Будете ви перед Богом звітувати дуже скоро. Пані Наталя Башинська, я не знаю, я чув про блокнот, який потрапив в руки СБУ. Я не знаю, чому фінансова звітність, яку веде, наприклад, очільник Служби безпеки, потрапляє в СБУ. Питання до вашого сина. Конкретно питання до вашого сина. Юра, яким чином ти призначаєш очільника Служби безпеки людину, яка, вибач, блокнот від СБУ сховати не вміє? Блокнот. Я вже не кажу про щось інше. Це перше. Яким чином немає людини, яка є очільником фінансової служби Легіону, в якій дублюється ця інформація? Яким чином в Генеральному штабі Української національної армії про цю інформацію нічого не відомо? Яким чином очільник Служби безпеки, якого ти призначив, мені нічого не докладав по фінансовій звітності, взагалі нічого не докладав? Взагалі. Один раз, що людина зі мною контактувала. Кожного разу я повинен людині писати або дзвонити, якби, начебто це мені більше за всіх треба. Яким чином? У мене до тебе конкретні питання. От. І я дуже прошу маму свою, заспокой. Да? Ти легіонер. Вибач, як мене вчили колись в військовій системі. Перед тим, як командувати, треба навчитися самому виконувати накази. Правильно? Так що нам не треба звітувати перед Богом, нам треба елементарний звіт. Пані Наталя Башинська, окрім блокнота, все, що збиралося на карточку, якщо ви цього не знаєте, в українській банківській системі, яка вона непогана, яка вона недосконала, але можна піти в банк і зробити роздруковку. І в цій роздруковці фломастером помітити все, що прийшло від людей, на що було витрачено. Ніхто не буде там рахувати, хто там їжу яку собі купляв, що там по жіночим якимось справам комусь щось треба було. Це все зрозуміло. Ні в кого нема з цим проблем. Проблема є з тим, що люди відмовляються звітуватися взагалі. І тоді в уяві пересічного українця, та й не тільки українця, навіть пересічного американця, починаються якісь фантастичні масштаби брехні. Зрозуміло? Треба просто піти і сказати, блокнота зараз нема, ну от банківський звіт отакий я можу надати. Або коли пішла на базар і купила костюми і нема чека, то не треба звітуючись за 2000 гривень, фотографувати один і той же чек кожного разу на 1000 гривень. Не треба. Треба показати один чек, а за костюм сказати, вибачте, за костюм немає ресіта, нема чека, але він коштував стільки-стільки. І все, і це спокійно всі сприйняли, бо у нас є один до одного кредит довіри. Коли ж людина починає два однакових чека, щоб по 1000 гривень, за те, щоб звітуватися за 2000 гривень, то, вибачте, пані Наталя, якщо ви йдете в магазин, да, і щось купляєте, і вам по два чека дають, да, і беруть два рази більше грошей, то у вас будуть питання в цьому магазині, чи на базарі, чи де? То хто тут перед Богом повинен звітуватися? Ви щось дуже сильно до Бога всі, знаєте, от я помітив, у вас така там атмосфера, мені так здається, в вашій сім'ї дуже-дуже релігійна. Ви знаєте, я одного урода, я по-іншому його назвати не можу, який гвалтував дівчинку з віку 8-річного, засадив в'язницю тут в Америці. Він пішов на 26 років без права дострокового визволення. На 26 років пішов. Більш релігійної особи, яка про Бога казала, я не пам'ятаю, щоб я зустрічав в своєму житті. Коли моя girlfriend, який виповнилось 18 років, коли вона зі мною познайомилася і почала жити зі мною, да, в штаті Нью-Мексико, я туди прибув з Нью-Йорку, і я дізнався про цю історію, що відбувається, я не міг їсти 3 доби. 3 доби мене виворачувало від будь-чого. Бо я цю людину ще знав персонально. Він дуже багато розказував про Бога. Він був дуже релігійним начебто. Да? Все там він по Богу міряв. Кожного разу хтось там щось не так, він до Бога звертався. І навіть коли вона пішла до нього, коли я розробив операцію, як же цю падлу засадити за грати, бо навіть батько цієї дівчини, поліцейський,
містечка Лас-Крузес, штату Нью-Мексико, підозрював, але нічого зробити не міг, тому що матір була на стороні гвалтівника. Матір її, рідна матір, була на стороні гвалтівника. Вона дуже боялася кормільця потеряти. Да? О. І я з слідчим розробила операцію, і ця дівчина, Еріка її звали, вона пішла з записуючим девайсом, виданим прокуратурою. Такий девайс є доказом в суді, якщо він виданий прокуратурою. Якщо саме пішли і купили щось, там придбали в магазині і повісили на себе, записали, це не є доказом, бо там воно опломбіровано, опечатано, да, все як треба по закону. І вона пішла. І вона пішла до нього. І ідея була в тому, щоб змусити його на цю тему розмовляти, ідея була в тому, що вона зараз зі мною, і в мене, я чую від людей якісь чутки, і я почав запитувати її незручні запитання, і вона повинна щось мені казати. І от вона пішла до нього на консультацію, що ж мені казати, щоб я таке падло, да, там, з Росії, України, такий, там, зі Східної Європи, такий пронира, да, щоб я нічого не догадався. І там він на 2 години наговорив. У мене розмова ця записана по сьогодні, збережена, вона в мене є. Що він там, тільки як він її навчив, як він їй казав, ну нас же не спіймали на гарячому, то це значить і не докажуть нічого, і нас Бог оберігає, і ми під Богом, а їм Бог воздасть за це, що він таке падло, таке питання тобі задає, а те, там стільки Богу було. Так що, пані Наталя Башинська, я вам скажу чесно, особливо після того епізоду мого життя, мені оце до Бога, оці ваші всі... можете ображатися, можете не ображатися, але я кажу, як є, я людина права. Мені оці ваші божі мантри з України, з країни брехунів, зрадників і продажних потвор, якщо ви не розумієте, про що я. Мені ваші мантри про Бога до сраки, от чесно кажу, до спини, до чорта, до 3 чортів. Хто там перед Богом, кого Бог покарає, хто перед Богом буде відповідати. Для початку Ольга Тартасюк повинна піти в банк, зробити роздруковку і надати її командуванню 2-го легіону. А потім, вже потім, будемо розмовляти про Бога. Зрозуміло? Бо я з мого досвіду, ті, хто про Бога дуже занадто часто згадує, там щось нечисто, як правило. Вибачте, але я намагаюся зараз себе стримати. Бо дуже багато ваших коментів направлених на розкол організації. Дуже багато ваших коментів направлених на ворожнечу, на розпалювання ворожнечі в наших лавах. А ви не є легіонером. І ви користуєтесь. Ви користуєтесь і маніпулюєте. І ви користуєтесь тим кредитом поваги до вас, як до матері Юрія Заболотнього. Перестаньте це робити. Це не красиво, не шляхетно, не етично. Сидіть, будь ласка, вдома, допомагайте Соні з дітьми і чекайте, коли ми визволимо вашого сина з в'язниці, в яку, вибачте мене, ну 80%, що він сам себе посадив. Отака вам правда. Задовольняє? Не Рустам, не організація, а він сам. Своєю власною вчинками і поведінкою. А правда, все буде опубліковано, не переживайте. А зараз у вас до організації довіри вже нема. Ти бачиш? Підтримували, підтримували. Годували, годували. Адвокатів наймали. Бігали, переймалися. На себе брали полум'я погрозами. За те, що я казав прокурору і слідчим, на мене завели вже кримінальне провадження, намагаючись вашого сина захистити хоча б тим, щоб їх лякати, цих уродів. Проти мене вже кримінальне провадження в Україні. Я тільки кордони пересікаю, мене вже заарештовують. І ви зараз будете розказувати, хто перед Богом як буде відповідати. Та заспокойтесь вже з цим Богом. І подивіться на себе в дзеркало. І ще раз повторюю. Пані Наталя і пані Соня, заспокойтесь і займіться дітьми і хосяйся, вам є чим займатися. А цими питаннями ми розберемося якось, без вашої допомоги. І Юра, тобі здається щось неповажним до твоєї сім'ї? Ну вибач, твоя сім'я занадто глибоко полізла в організацію. Вони не є членами організації, вони ми є саме тими, кими вони є. Членами твоєї сім'ї. Будь ласка. Заспокой членів своєї сім'ї і, будь ласка, роби висновки власною головою, а не жіночою радою якоюсь. І розберіться там, що у вас, це ваші приватні справи. Но порушення
багаточисельна статуту, при цьому людям розказувати, що таке статут і як його треба дотримуватися, Юра, це подвійні стандарти. І це проти тебе і стрільнуло. Це проти тебе воно, шило ж воно, в мішку ж не сховаєш. Правду кажуть, материнська любов сліпа. Ну, то таке. Василь Клітний пише: шановні легіонери, брати і посестри, я написав такий звернень, то звертаюсь до вас як легіонер. Потрібно всім заспокоїтися, тому що склоки до хорошого не приведуть. Для того, щоб розвалити любу компанію, арештують лідера, бухгалтера чи замісника ненадовго і все. І діло рушиться. Тому нерв в кулак, як кажуть, спокій потрібний і мудре рішення, без суєти, все буде добре, легіонери. Командира скоро випустять, я вірю, і все стане на свої рейки. Без суєти, будь ласка, брати і сестри, бо антивладі це і потрібно, щоб ми сварилися. Хай мудрі думки і рішення будуть з нами, бо Україна у нас одна. Слава Україні! Героям слава, пан Василь Клітний. Я абсолютно задоволений вашим коментом, скажімо так. І знаєте, я скажу таке, я думав про це зараз. Я про це думав зараз декілька днів. І знаєте, може якісь блогери мають більше підписників, може якісь там, хто веде, якісь етери чи ще щось, більше людей їх дивиться. Але якщо казати про те, що які наслідки моя діяльність залишила в розумі людей, мені, я думаю, є чим пишатися. Я бачу людей, яких вже не обманеш. Я бачу людей, які поступають по совісті. Я бачу людей, які поступають по здоровому глузду. Я бачу людей залізної логіки. Я бачу людей, як вони міняються на моїх очах. Може, їх небагато. Але це є носії. Носії того здорового зерна, який я намагався, я не знаю, посіяти і взростити. Мені є чим пишатися. Я знаю, що я, моя діяльність непрофесійна. Може, не така підштукатурена, як на телеканалах. Да, і там якийсь професійних фільммейкерів. Но моя діяльність дала наслідки. Люди конкретно, чітко розкладують все по поличкам, конкретні ставлять запитання, керуються сучасними правилами в своїх взаємовідносинах. Я це бачу. А все це, пані Наталя Башинська, все це, оці ваші минулого сторіччя зойки, боги, Україна понад усе, і всі ці пафоси, красиві слова, вони повинні піти геть. Вони повинні піти геть. Весь цей псевдонаціоналізм, псевдопатріотизм і псевдореволюційна діяльність. Зрозуміло? І коли люди будуть називати речі своїми іменами, і коли люди перестануть одних агітувати за єдині стандарти, а саме продовжувати дотримуватися подвійних стандартів, тоді все буде нормально. Так що проблема не в прокурорі Олесі Михайлівні, а проблема саме в нас. Наталя Нічкіна. Це, нагадую, людина, яка прийняла сторону Бубенчика. Не знаю, яким чином вона тут з'явилася. Вона, до речі, нещодавно якісь свої послуги пропонувала. Я так розумію, людина не розуміє, що у нас і справді є ідентифікація свій і чужий, і людина не розуміє, що є тонка червона лінія, яку ти коли переступаєш, то назад тобі дороги вже нема. Наприклад, Юра і Оля Тартасюк таку червону лінію не переступили. І я думаю, що все можна, скажімо так, прийти до правильної логічної резолюції в цьому випадку і залишитися людьми. Ну, та група, яка підтримувала Бубенчика, там всі перейшли червону лінію, вибачте. І пані Наталія Нічкіна, юрист по освіті, починає нам поради роздавати. Після того, як вона зробила свою справу з Бубенчиком, да? Моя вам всім порада, яку ви повинні, пані Наталя Нічкіна, засунути собі в сраку. Нічого, що я так, ну, я шляхетно з вами. Почніть вивчати законодавство. Це натяк на те, що ми всі на вигласи, законодавства не знаємо, тільки ви його знаєте. Конституція України, ЗУ про громадське об'єднання, Податковий кодекс України, Кримінальний кодекс України, Кримінально-процесуальний кодекс України. В противному разі все вона буде сидіти в СІЗО, а зібрані вами кошти будуть конфісковані, та ще й штрафи за несплату податків нарахують. На жаль, Рустам не хотів відчути про законодавство України, бо воно погано. Він може це собі дозволити. А ви живете в Україні і маєте діяти в межах законів України.
пані Наталя Анічкіна, повторюю, йдіть ви в сраку своїми порадами. Це не є ніяке громадське об'єднання, це не є ГО, за яке я так і не зрозумів. Я так розумію, деякі вирішили якесь ГО реєструвати. Це для чого? Для того, щоб ФСБУ було легше заарештувати ваші активи і до відповідальності вас якоїсь там привлекти чи ще. Коли люди збираються в парку і збирають кошти на допомогу сім'ї одного з цих людей, учасників зборів, це ніякими податками не подлягає. Тому не придумуйте, пані Наталія, якоїсь своєї цієї маячні. Ви від Старовєрова, хоч ви ворожували дуже сильно з ним, але ви сильно не відрізняєтесь. Я думаю, ви така ж сама бумага, буквоєдка, як він, і як він боявся поїхати за кордон і умовляв нас про якусь довідку з мокрою печаткою, так і ви. Не треба нам розказувати, що вільні люди повинні робити, да, і за якою конституцією, як. Добре, на цьому коменти закінчилися, і давайте, я хочу знайти це, як я тепер розумію, ключове листа, так, де Юрій Заболотній у нас тут. Юрій. Щоб я ще знав, де воно. Так, це не той. Щось я не можу зрозуміти. А де той лист? І де Юрій? Чому я не можу навіть сторінкою відкрити? Може, він написаний якось не так? Добре, давайте через месенджер спробуємо. Може, тут? Що відбувається? Так, окей, це ось він. Так, тут що? РПС у нас вже. Ага. Вже вся символіка прибрана. Ну, добре. Так, вірші. Сергій Шолудько поширив. Так, вівторок, да? Так, я так розумію, що це лист від вторка, так? Ні, мене не видалили. Я не знаю, там кого де видаляють. Мене... Я от бачу листа. Це лист, який починається Чернігів, Дніпро, Черкаси, Тернопіль, Запоріжжя, Одеса, Умань, Харків, Київ, Львів і аж від Самбора до Слов'янська. Це цей лист? Мене видалили звідки? Ну, я от бачу Юрій Заболотний... написано не Заболотній, а Заболотний чомусь. Ну, я так розумію, це ця сторінка. Так, окей, від Самбора до Слов'янська. Ну, тут повна географія у нас. Світлі мої міста, Україна, легіонерів, яких я бачу з радістю їх обличчя світлі і чисті. Тобто обличчя легіонерів світлі і чисті. Да? Ну, добре. Проведення зборів, скликання людей, об'єднуюча Божа праці заради України. Ви не уявляєте себе, як Бог на всіх звів і зібрав і об'єднав важкий для України час. Діаспора України, рідні також, приймали участь в цій великій розбудові. І будучи відсутні в Україні, вони зробили не менш їм присутні. Я як засновник концепції РПС, рай після смерті, АЦСБ, АЦСБ це аналітичний центр Служби безпеки, РПС. З радістю працював і досі працюю заради України разом з усіма світлими людьми, не дивлячись на назви і знамена, а в першу чергу дивлячись на дух.
Юра, я розумію, що дух, в мене питання. Я розумію, що дух, Бог, я це все розумію. Яким чином аналітичний центр, така, бачиш, висока назва, аналітичний центр Служби безпеки, яким чином він складається з двох людей, які до того ж є ще коханцями? Що це за аналіз такий? Я не думаю, що цей аналіз ефективний та об'єктивний. І як цей аналіз роботи цього аналітичного центру призвела до твого ув'язнення? У мене до тебе конкретні запитання. Я вже втретє за ці 5 років знаходжусь у в'язниці. То боротьбу проти ваковських, луценківських, пороха, рулета, корупції і шахрайства. Але Бог милує, дає сил. Потім на заклики до повалення злочинної влади і зараз знову тут. І що я хочу зауважити, підсумувати в своєму житті, коли людина в біді і скорботі, то як я бачу своїми очима до цього моменту, це лише об'єднувало українців, давало сили і підтримку, і вороги ставали друзями в біді. Але зараз цей скрутний час, як і для мене, так і для моєї всієї родини, я чую, що деякі діячі намагаються до слідства і в'язниці, яку я вже маю, додати ще одну скорботну в'язницю для душі. Як же так виходить? Що я і мої близькі, які день і ніч працювали на розбудову, що ми накоїли? Поки мій голос ув'язнений недобитим Порошенком, в цей час вже хтось за спиною намагається ще більше придушити за горло. Не від добра це. Юра, я зараз в етері цьому, який адресується всім безвиключно, в тому числі і тобі, вже тобі пояснив, що сталося і завдяки кому воно сталося. Я пояснюю, що це все, що сталося, сталося завдяки тобі. І якщо ти так сильно віриш в Бога і в дух, тобі треба знайти в собі мужність, Юра, і взяти на себе відповідальність за свої вчинки, де ти за моєю спиною робив щось, що є незаконним згідно законів України. Де ти порушував статут багато разів, як цими діями, так і централізацію влади в другому центральному легіоні, замість того, щоб була децентралізація влади, замість того, щоб навіть за гроші ти навпаки повинен бути зацікавлений, щоб були інші люди, щоб постійно був регулярний аудит цих грошей, щоб з тебе зняти частку відповідальності, що було і продумано по дизайну організації. Замість цього ти це перетворив в кумовство, Юра. Ти і Оля Тартасюк, які між собою занадто близькі, ніж повинно бути для функційної діючої організації з імунітетом проти НКВС. Замість цього ти послабив цю організацію. Ти послабив другий легіон, зробивши не так, як треба, а так, як тобі було зручно, Юра. І я тобі, як своєму побратиму, як людина, яка не втратила мою повагу навіть після всього цього, пропоную спокійно роздивитися, обернутися назад і зрозуміти, що саме це привело тебе до в'язниці. Саме ти несеш відповідальність за те, що Олег Сидоров теж знаходиться у в'язниці. Саме ти несеш відповідальність за те, що побили і принизили Бондаря. Ти знаєш, про що я кажу? Мені все відомо, я вже все дізнався. Мені вже все, різні люди, кожен свою версію доповів, і я цей пазл вже склав разом. Я знаю більше навіть, чим знає комісія, яку легіонери, відчувши, що щось вже не те, скликали і намагалися розібратися. Я отримав більше інформації, ніж отримала комісія. І ти, Юра, прекрасно знаєш, хто винуватий. Ти прекрасно знаєш, хто є причина. І всі ці слова про те, як ти що розбудовуєш, Юра, відстав поки що в сторону. Візьми на себе відповідальність. Я думаю, що тобі є перед ким вибачитися, і не одною людиною, і тоді, я думаю, можна далі чимось займатися. Якщо ж ти тут починаєш, зараз ми почитаємо, якщо ти все це визводиш лише в пафос і ворогів якийсь, я тобі не ворог, я тебе завжди захищав. В тебе було одна момент, коли ти порушив, ти пам'ятаєш, коли я був мізінформований про Бубенчика, що на нього стався начебто замах, а ніякого замаху не сталося. Це змусило мене виставити неправдивою людиною, взагалі ідіотом на Фейсбуці. Бо я одразу це опублікував. Для чого? Для того, щоб захистити Бубенчика та його сім'ю.
від будь-яких дій. Я знав, що я дуже публічна людина, це рознесеться, і я це моментально опублікував. А ти мені знаєш, що ти мені не доклав. І ми про це розмовляли. І я тобі пояснив, що в статуті написано, що коли ти приймаєш рішення стати легіонером, ти своє життя змінюєш і свої звички промовчати, щось там вчасно не сказати, ти їх залишаєш в минулому. Я тобі сказав про це, ти пам'ятаєш, і ти пообіцяв зробити висновки з цього. А питання були навіть від легіонерів. Навіть від легіонерів, які дуже добре знали деталі того, що там відбувалося у Львові, в них були питання, а яким чином очільник другого легіону тобі не доповів вчасно про дещо, що повністю змінило мої дії. Розумієш? Ти пам'ятаєш нашу розмову, і ти мені пообіцяв. Ти мені пообіцяв. Ти не мені пообіцяв, ти Україні пообіцяв. Ти українському народові пообіцяв, що ти зміниш свої деякі негативні звички або методи. І що я бачу? Проходить півроку, і ми в купі лайна, і коли ми починаємо лопатами цю купу лайна розгортати, розкидувати, що ми знайшли? Ми знайшли, що це все було, фундація всього цього була побудована тобою. Така розбудова нам не потрібна. І я ще раз пояснюю, зі мною ці варіанти не пройдуть. Може там хтось вуха розвісить і буде слухати твої слова про Бога, Україну, дух і всі ці там господи, там джерела чисті, все. На мене це, я американець, знаєш, я по-вашому тупий, бо я називаю речі своїми іменами. На мене це не впливає. Конкретно бери на себе відповідальність і конкретно, Юра, треба думати, який ти шкоду організації задав, скільки ми попали часу зараз, грошей і все таке інше. Бо ти за СБУшників зробив їхню роботу. Ти знаєш, про що я кажу. Більше придушити за горло. Ну, пафос, да, ми залишаємо. Не від добра це. Наскільки я зрозумів, вороги створили коктейль своїми засланцями, які працюють спільно з ними і по цих самих діях вспливають як вершки. Ні, Юра, ні, Юра, ні, Юра. Тричі ні. Ніякі засланці. Не треба, як уроди з минулих урядів, все на руку Кремля скидували. Тепер не треба все скидувати на НКВС і на їх засланців. Ні, Юра. Це я і ти. І легіонери. Це ми. І якщо з них навіть половина засланців, які на тебе возводять поклеп, то мені вистачить показань та інформації, яку мені надала інша половина. Може в тебе 99% всі засланці, тоді, і звісно, тільки ти і я залишаємося, чи як? Я так не думаю. І повторюю тобі, якщо навіть половина кожного легіонера в другому легіоні є засланці СБУ, мені вистачає те, що мені надала інформацію друга половина. Щоб сказати те, що я кажу в цьому етері. Юра, бери на себе відповідальність. Не перекладай її на свою сім'ю, не перекладай її на своїх жінок, не перекладай на жіночу раду і не перекладай на те, що от тепер, ну все, воно не так, ну я з вами, ну я вже без вас. Ні, так не получиться. Тебе люди годували, тебе і твою сім'ю цілий рік. Люди збирали кошти на адвоката. Адвокат тебе застередив і зупинив, коли ти вже погоджувався робити якісь зділки з прокурором, як це зробив Женя Морінець. І зараз в тебе інший адвокат. І що ти зараз будеш робити, я не знаю. Але пам'ятай, будь ласка, що твої дії, від них залежить доля життя інших людей. Наприклад, Олега Сидорова, да? Який там зараз знаходиться. Лише тому, що він виконав наказ командира. Така правда. Всіх влаштовує, да? Всім легіонерам заявляю, твоїй сім'ї, тобі особисто. Він там знаходиться, Олег Сидоров. Лише тому, що він виконав твій наказ. Він свій обов'язок виконав. Виконує тепер ти свій, як командир, який цей наказ надав. Під час захоплення спливає і друг, і ворог. Кожен стає очевидним перед усіма. Да, Юра, красиві слова. Так я кожного своєї роботи на все свій час. Ніколи не думав, що це доведеться писати зв'язниці. Але скорбота моєї родини змушує мене не мовчати. В час, коли їх намагаються в чомусь звинуватити і зганьбити тишком.
Юрій, ніхто твою сім'ю не збирається ганьбити, і ніхто їх не звинувачує. Якщо хтось винен, я ще раз повторюю, я цей етер зробив для того, щоб все розставити на свої місця. Щоб люди перестали спекулювати, щоб перестали фантазувати і перестали займатися маячнею, розколюючи організацію і перегризуючи одне одному горлянки. Якщо хтось винуватий, до когось є запитання, то це лише ти, Юра. Будь ласка, не треба переводити на когось іншого свою відповідальність. Ти знаєш, у нас генеральська посада – це не погони і полети, да? А величезна відповідальність. Юра, в тебе величезна, вона зараз втричі більше стала відповідальність. Якщо ти кажеш, що ти уходиш з організації, то вибач, так просто це не получиться. Це не сеанс кінотеатру, де ти можеш встати посеред фільму, да, і викинути свій квіток і піти. Так не буде. Так не буде. Окей? Це рядовий може сказати, він розочарувався, він пішов. А ти, командир 2-го легіону і перший кандидат на очільника Української національної армії, ти так не підеш. Ти спочатку проведеш це до логічного завершення. Я думаю, що як людина мужня і людина честі, ти визнаєш, що ти зробив неправильно, і ти вибачишся перед людьми, перед організацією і навіть перед своєю сім'єю. Переді мною можеш не вибачатися, я вже звик. Мене вже це не торкає. Окей? Скільки б не ховалися під масками світла, ви завжди зіштовхнетесь з справжнім світлом і правдою, з великої літери в себе. І для мене ти з той час, коли важко і нема змоги відповісти, це вже навіть світло і правди, і є само по собі гидко. Чого ви прирівнюєте до бубенчика, з кого ви намагаєтесь вимагати? З дівчини-сироти, яка день і ніч не спала? Юра, давай сиротою закінчимо. Дівчина-сирота – це одна дефініція. Очільник Служби безпеки 2-го легіону Української національної армії – це дещо інша дефініція. Тобі не здається? Юра, ти носій правди і світла, то не завари речі своїми іменами. Ми зараз не на комісії по дідомам якимсь, да? Чи по лишенню батьківських прав, де ми будемо розглядати питання, ця дівчина є сиротою чи ні. Ми легіонери. І вона для нас не сирота, і навіть не дівчина, вона легіонер 2-го центрального легіону, очільник Служби безпеки в званні підполковника чи полковника. Щось ви дуже часто цю сироту використовуєте. Тобі не здається, що це маніпулятивність? Я особисто читаю про сироту вже третій чи п'ятий раз. Я вже, ну, я не буду рахувати, але постійно сирота у нас чогось. Не треба. Не треба. Я не хочу з цим розбиратися навіть. Не хочу розбиратися з цим взагалі. Бо мене контактував її колишній тренер, який сказав мені, що ніяка вона не сирота, а полаялася з батьками і пішла від них. Ну, це особиста справа людини. Я не буду навіть над цим розбиратися. Ну перестаньте словом сирота намагатися щось прикрити. Юра, це не спрацює в нашій організації. Ми занадто всі розумні вже стали за цей рік. Ці варіанти не проходять. Вони проходять серед людей, які не знайомі з нашими принципами. Да, там можна що угодно, які угодно слова казати, і люди будуть відволікати свою увагу. Нашу увагу словом сирота не відволічеш. Сирота не сирота, будь ласка, роздрукуй в банку і принеси. Все. Ти бачиш, як ми навчилися? Це що таке, Юра? Юра, це що таке? Це не те, проти чого ми боремося? Та чому ти собі це дозволяєш? Яка плаче ночами, що мене немає разом з моєю жінкою? Я туди навіть лізти в цю сентенцію не буду. Там тільки залізь. Чи за їжу ви її засудили? Що вона їла і за чий кошт? Ні, ніхто не має ніяких претензій по їжі. Не треба. Юра, не треба все фарбувати в страшенні фарби. Не треба нічого фарбувати. В нікого нема проблем з тим, що ви їли. З тим, що ви пили. З тим, що комусь труси, може, якісь придбати треба було. Якщо вам треба це для того, щоб нормально навіть виглядати перед людьми, ні в кого нема з цим проблем. Проблема в тому, що сказали слово «звіт» і розборки якісь почалися. От маски почалися. Тисячу причин якісь з'явилося. Вже не світлі воїни не такі світлі. Вже тьма не така темна, я бачу. Просте слово «звіт». Нема блокнота? В банк. Роздрукуй, надай. Проблема? Бачу, що проблема. А чому?
Юра, в мене питання, а чому це проблема? Якось дивно. Подивись на фінансову службу, подивись на благодійну службу. Ти ж все знаєш. Ти ж не якийсь там взагалі людина, що вчора прийшла в цю організацію. Подивись на інфослужбу. Знайди там, щоб хоч за копійку не звітувалося. Що за проблема, Юра? Ну, я знаю, що за проблема. Старі звички. Старі звички і багато пафосу, да? А старі звички – це знайоме кумовство і багато пафосу прикриває. Тут не треба було такі листи писати. Ти міг дві строки написати, і вони були більш змістовними. Ну, подивись, який довгий лист. Бо тут пафосних слів, ну, 99%. Їх повикидай, і змісту залишиться дуже мало. Чи може я бубенчик? Ти, хто змовився робити це в такий час, я відрікаюся знати. Кого ти відрікаєшся знати? Дмитра Шевченка, який відніс подарунок навіть лікарям в пологовий будинок після того, як жінку твою забрали. І ти про це навіть не знаєш. Ти його збираєшся відмовлятися знати? Ви такі слова кажете, страшні. Ви знаєте, от я чесно скажу, Юра, я розумію, що всі люди різні, але я читаю тебе і твою маму, як індійський фільм. У вас такі страшні слова. Ніколи. Зрікаюся. Назавжди. Чорне, біле, те, все. І це ти застосовуєш до своїх побратимів і посестер, а не до прокурора чи ще когось. Юра, зупинись. Женсовєт, тобі там, я не знаю, що зробили. Як вони тебе обробили, тобі треба з цим розібратися самому. Бо не тобі відповідальність. В них лише сліпа любов. Любов коханки, любов дружини, любов матері. Ось я тобі все розклав, як вона є. Ти для них завжди правий. Що б ти не зробив, вони тебе будуть завжди захищати. Юра, вибач, ти воїн. Якщо ти воїн, тобі не потрібен захист жінок. Якщо ти воїн, ти повинен сам все поставити на свої місця. І вони ні в чому не винуваті. Я не можу питати Соню чи твою маму вибачатися переді мною або організацією. Що б вони на цю організацію не сказали? Бо вони на це мають право. І їх відповідальність, до речі, прирівнюється нулю. А от твоя відповідальність і відповідальність Олі, вона дуже велика. Обшуки і решти винесли все можливе і неможливе з нашого дому і з наших кишень. Ну, не тільки з наших кишень це продовжує виносити, якщо ти не знаєш. І тільки ті, хто загаліть знає, що це неможливо предоставити повний подробний звіт на даний час, і ті, хто вимагають його, автоматично підпадають під сумнів. Ні, Юра, не знаю, як не можна надати звіт. Частковий можна надати. Звіту взагалі ніякого нема. Не треба малювати тут строми, не треба тут страшилку малювати і казати, що саме так. Ні, ти зараз займаєшся підміною понять. Оля Тартасюк повинна була при першій вимозі командування 2-го легіону надати звіт, який вона може надати. Надається частковий звіт і кажеться, ось, оце що пройшло через банк, що було кешею, що було готівкою, в мене записано в блокноті, блокнот зараз в СБУ. Віддадуть, тоді зможу звітуватися. З голови так дещо пам'ятаю, щось не пам'ятаю. Це ознаки кооперації. Це ознаки, що перед нами побратим або посестра. Коли ж людина морозиться, тупо морозиться, починає там групи перейменовувати, якийсь зрозуміло чим займається, то, Юра, вибач, це не змова проти тебе. Це бардак в твоїй та Олі Тартасюк голові. Бардак. І взагалі незрозуміле сприйняття, що як. Може, сталося вже оце нещасне ганебне явище, що ви стали професійними революціонерами? Ви пам'ятаєте, чим я починав, да, цей ЕТР? Що професійні українські революціонери, їм же не тісто місити або плитку класти, да? В них більш високі призначення, да, в цьому житті. А Рустам там та його побратими за кордоном, та купа людей там в Україні, вони нехай, да? Ні, Юра, так не буде. Я в тебе нічого не брав. Ти брав у людей, я в тебе нічого не брав. Так що тут трошки давай не будемо. І чого вони це роблять? І кому вони підіграють? Чи не ворогу? Тому моє рішення однозначне. Для мене це вороги.
Тобто люди, які вимагають звіт, для тебе вороги, я поняв тебе. І мені глибоко начхати на те, як його звуть і хто яку пишність з них має. Хоч і ангел з неба, хоч сама дія нечиста їх видає, це ганьба. Ну, нечиста дія – це коли люди не звітуються, Юра, ще раз тобі пояснюю. Не треба зараз казати, що це обставини такі, ще якусь маячню. Пояснюю, люди просили лише звіт. Побачили, що поведінка не така. До речі, я розказую тобі, як ви, ну, якщо можна так сказати, спалилися, да? Оля, якби надала звіт вчасно і взагалі нічого не придумувала, що вона там придумувала, все було б нормально. Я думаю, ніхто б не докопався до того, що ж сталося причиною арештів і все. Ну, коли Оля почала поводити себе, м'яко кажучи, дуже дивно, почалася хвиля тих людей, які до цього мовчали. По-перше, половина з них входить в склад другого легіону, і вони, перезирнувшись між собою, зібрали зібрання і вирішили організувати слідчу комісію тимчасову, да? По розслідуванню обставин, яким же чином два легіонери Української національної армії другого легіону потрапили за ґрат. І, ну, якби це було так дуже сфабриковано, то було б, якби вже давно б вони вийшли. Вони щось ніяк не виходять, да? О. Це вони перше, що вирішили. І ми тут за кордоном теж вирішили, що щось тут не те, що треба розбиратися. Так що це не змова, друже, і це не НКВС проти тебе працює, а це ти сам. Ну, я розумію, що кожен революціонер вважає себе самим розумним, але ти забув, що ти в організації знаходишся, а не це твоя якась приватна лавочка. Розумієш, Юра? Я серйозно тобі кажу. Може, комусь не подобається, що я зараз кажу, але я так відверто буду розмовляти з будь-яким легіонером. Ти для мене зараз легіонер, ще один з багатьох. Нема в нас такого, що от ти командир, тобі такого сказати не можна. І мені таке сказати можна, і кому завгодно. Другий легіон – це не твоя власна лавочка, це не якийсь там апендікс революційних правих сил. Розумієш? І всі ці красиві слова, а це СБ, там, аналітичний центр Служби безпеки, який складається з людини, яка блокнота сховати від СБУ не здатня, то вибач. Це, ну, нікого це не цікавить. Це ганьба. Тому, друзі мої легіонери, які мають честь. Тобто легіонери вже поділені на дві категорії. Які мають честь, які не мають. Мені цікаво, Юра, я в тебе ще маю честь? Я вже до тих, коли їх немає. Звертаюсь до вас. Поставитися з розумінням до мого рішення щодо подальших дій РПС в складі УНА. Ми не партія і не організація. Ми українська вільна нація. Це наше гасло, яке ми не порушуємо і не виступаємо від нього. Я це чув. Ми не засуджуємо тих, хто йде в партію чи організацію і реєструється в структурах, але ми рухаємося природньо і вільно. Ми зробили все залежно від нас і зробимо ще більше, як дасть Бог. Юра, я не знаю, як дасть Бог, а якщо ти перестанеш з членами своєї родини, і, до речі, от, ти кажеш, як ви не можете порівнювати з Бубенчиком? А у Бубенчика почалося те, що його фінансами заправляють члени його родини. Розумієш? От у нас отакий... Якісь Порошенки, да, от, в Україні, да, там синочок, там жіночка, там, не знаю, там хто, коханка чи ще щось. От, якось воно дивно все відбувається. Да? То, щоб ти зробив більше, і я не кажу, що ти обов'язково це повинен робити в лавах УНА. Тебе ж силою ніхто тут тримати не буде. Якщо ти приймаєш таке рішення, якщо ти уходиш, значить ти уходиш, що я можу зробити? Ніхто тебе силою тримати не буде. Тобі пропонується просто, хоча б, як мінімум, визнати те, що ти зробив неправильно, і вибачитися за змарнований час, за змарновану купу грошей людей, яким воно з неба не падає. От. І дасть не Бог, Бог нічого не дасть. Дасть, якщо ти з цієї ситуації зробиш висновки. Коли ти перестанеш назначати очільниками Служби безпеки своїх дуже близьких тобі людей. Розумієш? І, бо це називається corruption. Це називається корупція, якщо ти не знав. Це корупція, це заборонено. Це родичів не назначають в сучасному світі. Чому? Тому що у родичів завжди приватні інтереси або інтереси збереження честі сім'ї, там якогось там ще чогось. Вони завжди будуть стояти на шляху інтересів здорового глузду. Наприклад, інтереси здорового глузду у нас розвиток і нормальна функційність і імунітет до
будь-яких ворожих намірів НКВС нашої організації. Ти своїми діями цей імунітет повністю вбив в другому легіоні і зробив другий легіон мішенню номер один для Служби безпеки України. Чому з інші легіони вони не чіпають? Чому вони не чіпають? Бо там і справді дуже важко щось знайти. Там фактично нічого не можна знайти проти тих людей. А ти своїми вчинками зробив так, що їм ця задача була полегшена. І коли ми починаємо ці високі пафосні слова про те, хто працює на систему там ворожу, хто там що, Юра, я тебе не хочу звинувачувати, в мене немає ніяких доказів того, що ти там на когось працюєш. Я тобі пояснюю, як побратим побратиму. Своїми діями ти зробив частину роботи за НКВС. От і все. Крапка. Все. Це однозначно. Це навіть не обговорюється. У тебе є питання по цьому приводу. Вийдеш, ми з тобою поспілкуємось. У мене дуже багато питань до тебе, але я вже знаю відповіді на ці питання. І ти знаєш, що ти не прав. І ти знаєш, що ти порушив. І ти 10 разів порушив. А тепер оціми пафосними словами і розказами про Бога, про націю, про релігію. Ну не треба, Юра, ну будьте чоловіком, да? Будьте воїном. Не треба цими всіми плакатами і гаслами закривати те, що є насправді. Ти виявився слабкою людиною в якийсь момент. Да? Ти спокусі не зміг протистояти. Ти зробив неправильно, ти порушив, незважаючи на мої прямі вказівки, незважаючи на те, що написано в уставі, в статуті. Да? І зараз наслідки цього. Наслідки цього. Звісно, що вороги навколо нас кружляли, як стерв'ятники, да, тільки чекали, хтось потикнеться, хтось випаде з загального, да, строю, да, щоб на нього накинутися і затащити, в кігті взяти, затащити в'язницю. Ти цим стерв'ятникам допоміг. Да? Ти, саме слаба ланка другого легіону. Саме ти почав шкультигати і тебе почали підтримувати. Знаєш, як шкультигаючий поранений воїн, і тебе з правого плеча підтримує Ольга Тартасюк, з лівого там Олег Сидоров, там хтось ззаді ще намагається тебе пхати, щоб колона не відставала. І оце ти цих людей поставив це становище, це положення. Сьогодні ти за це, Юра, відповідаєш. Не треба про сім'ю тут розказувати і хто там претензії. До твоєї сім'ї ніхто не має ніяких претензій. Це доказується, до речі, не словами і коментами в Фейсбуці, а діями. На допомогу твоєї сім'ї постійно збираються і направляються кошти. Зараз твоя сім'я пафосно заявила, що вона дякуємо за допомогу, ну, з цього моменту і за таких брудних натяків. Ми тепер від вас незалежні, ми тепер окремі карточки, окремо будемо збирати. Ну, оце ваша подяка. Все, що я можу сказати. Повторюю, активні дії йдуть саме від вас. По розколу, по ворожнечі. Замість того, щоб спокійно, терпляче дочекатися, коли ти вийдеш, да, поставити тобі запитання, на які ти повинен відповісти, да, і твоя сім'я повинна прийняти і проковтнути, може бути, може й деяку ганьбу з того, що сталося. Замість цього, я бачу, тут праця йде на упередження. Кому це треба? На що це треба, Юра? Я не знаю. Ти що думаєш, що ти... В тебе є два шляхи, коли ти вийдеш. В тебе є два шляхи. Один, який би я зробив на твоєму місці, я би впав би на коліна, покаявся перед всіма і вибачився. І я впевнений в тому, що твої побратими тебе ж підняли з колін і повели з собою далі. Або ти можеш з гордим виглядом сказати, ну вибачте, ми вам не довіряємо тепер, ваша діяльність не зрозуміла. Хоча діяльність людей, які вимагають звіт фінансовий, елементарний, бо вони є спонсорами твоєї діяльності і Ольги Тартасюк. Я не бачу тут нічого незрозумілого. Я не бачу тут нічого на руку ворогу. Я бачу тут абсолютно нормальне, здорове явище. А от твої дії і дії твоєї сім'ї трошки зараз незрозуміло. Ми зробили все залежне від нас і зробимо більше, як дасть Бог. Ну, про Бога я вже пояснив, да? Але в такій структурі, в якій їдять в час слабкості і голоси мовчать за правду, ми залишаємося не в змозі. Це натяк на Луна, да? Ну, добре. Значить, це така структура, яка всіх поїдає в час слабкості. Угу. Та ні, Юра, ти зараз сильний, ти зараз в'язниці, ти герой революції. Ти герой! Люди, оно за тебе, Боже, політв'язень! У нас політв'язень! Ні, не людина, яка зробила кримінальне порушення, да? Вдуматися, а політв'язень.
Ну добре, у нас політв'язень. Ти зараз сильний. А слабким ти був. Знаєш коли? Коли ти прийняв рішення Олю призначити. Не коли ти навіть прийняв рішення Олю призначити, а коли ти прийняв рішення Олю з цієї посади не звільняти і не призначити іншу людину. Коли ти прийняв рішення картку фінансову на Олю повісити замість того, щоб знайти іншу людину. От тоді був момент твоєї слабкості. І ніхто тебе в той момент не клював. Не придумай. А зараз ти дуже сильний. Зараз ти герой. Політв'язень. Не треба придумувати. І умови, в яких ти там перебуваєш, до речі, я не хочу казати, що ти там на курорті, але в мене таких умов в свій час, в 1996 році, не було. Я в зовсім інших умовах тримався. Хоча ми і будували, і не про тих добрих людей і легіонерів мова, які підтримують нас. Тобто, якщо вас підтримують, то це добрі легіонери. А ті, хто питає звіту Олі Тартасюк, то не добрі люди. Я поняв. Оце вже мені Бубенчика точно нагадує. Для нас ви залишаєтесь назавжди в наших серцях. Тобто ми прощаємося, да? Кораблі розходяться в морі. Боже, який пафос. Юра, серйозно, воїн не повинен бути пафосним. Тобі треба з м'яким трошки поспілкуватися. Ото воїн, ото я розумію. Там слів нема, там тільки дії. Мова йде про відступники від кодексу честі. Юра! Відступники від кодексу честі, коли вони мають інтимні стосунки, і вони є легіонерами, та ще одного того ж легіону, та ще ж керівництво того легіону, вони йдуть в Службу безпеки і заявляють про свої стосунки. І Служба безпеки розглядає, які саме функції вони виконують, і для того, щоб не було конфлікту приватного та організації, тобто української нації, інтересів, цих людей розводять по різним ділянкам. Якщо в тебе інтимні стосунки, наприклад, з Ольгою Тартасюк, то або ти не можеш залишатися командиром легіону, або вона не може залишатися очільником Служби безпеки того ж самого легіону. Ольга Тартасюк після перевірки її кваліфікаційних якби, можливостей, да, і талантів повинна була очолювати Службу безпеки, наприклад, першого Західного легіону. Тобто бути поза твоїм прямим впливом. Ну так, бачитися будете рідше, але так робиться нормальні функційні організації сучасного типу. А те, що ти там зробив, ну, це називається, м'яко кажучи, кумовство. І це порушення кодексу честі. І те, що ти зараз тут кричиш про кодекс честі, от ти звертаєшся до людей, і кажеш про порушників кодексу честі, маючи на увазі не себе і не Олю, це, Юра, є хрестоматійним прикладом подвійних стандартів, що є різновидом брехні. Розумієш? Юра, ти оцею сентенцією виставив себе командир легіону. Саме був перспективний кандидат на очільника всієї УНА. Ти виставив себе банальним брехуном. Ось що ти зробив. Ось що робить людина, яка не промірковує свої вчинки і їх наслідки. Розумієш? Ось що ти зробив. Ти мав підтримку від мене 100%. Ти мав підтримку від легіонерів другого легіону, інших легіонів 100%. На тебе дивилися вверх, як, наприклад, командири інших легіонів. Ти мав все. Ти все це зруйнував зараз своїми руками. Ти можеш це ще відновити. Ну це знову ти повинен зробити саме своїми руками. Не руками Ольги Тартасюк, не руками жінки своєї Соні. В неї руки повні в дітей, хазяйство. Не руками своєї мами. Мама не повинна бігати і за тебе вирішувати твої питання. Це повинен зробити ти сам, Юра. Я бачу, ти з в'язниці маєш комунікацію, то я очікую, що зміст цього відео до тебе доведуть. Я сподіваюся, міняти сильно його там не будуть або перефарбовувати. І я сподіваюся від тебе отримати до твого, коли ти будеш вже свободним, на свободі, я сподіваюся отримати від тебе ще одного листа. Якщо ти можеш такі довгі листи передавати, я не знав, що в тебе є така можливість, то будь ласка. Я думаю, що ти вчиниш як справжній воїн і справжній чоловік, да? Нащадок українського козацтва славетного.
Тому, хто бажає далі з нами співпрацювати заради України, ми раді вам, як рідним своїм, без всякого сумніву продовжуємо співпрацю з вами. Долучайтесь до нашого маленького раю, який пильно стежить за подіями, завжди готовий відкритися в свій час. Тобто, Юра, що це відбувається? Ти людей переманюєш з УНА в РПС? Це капець. Взяти групу, додати в неї, використовуючи назву Українська національна армія, ще 1000 чи 1500 учасників, а потім перейменувати в РПС. Це по кодексу честі, да, Юра? Окей. Ви знаєте, я вже не знав, плакати мені чи сміятися. Порівнюю з американцями. Зразку 1776 року. Ото у людей була мета. Ото у людей були цілі. І я порівнюю з цими цілями сьогоднішніх українських патріотів. Які ж вони дрібні. Які ж вони дрібні, дешеві. Ну, на словах, да, все там. Україна, Бог і все інше. Ми також щиро вітаємо тих, хто планує заходити владу і допомагати президенту Зеленського Володимиру Олександровичу. Ми також підтримуємо щирість і правду, молимося Богу за нього, щоб він не допускав до себе злих діячів, і всі в цьому йому допоможемо. Зі сторони з народом завжди відніше, а тим більше, коли дивишся з в'язниці. Угу. А ті, хто бояться об нас замаратися, хай знають, що вони вже в повному лайні. І так. Ми не збираємося нікого зраджувати, якщо потрібно, понесемо все на собі, нам немає чого приховувати. Українці, добровольці, з миром Божим, всім щирим легіонерам велика подяка за те, що ви є. Кий. ПС, увага. Всім, хто бажає залишатися з нами і бачить себе в РПС, звертатися до Олі Ніндзі СБ. Вона головує, поки я у в'язниці. Ясно. Юра Нефьодов, вітаю Київ, поважаю, роздав всім по їх заслугах. От як сприймається це все. Да, ну, коли це з пафосом, то воно і сприймається. Ми завжди з тобою, так що прорваємося не звикати. А ще хочу сказати, що ця жаба, яка вчепилася багатьом нашим людям в горло, це хто про жабу? Юра Луценко теж про жабу казав, да, чи його жінка? Бачите, воно все як по накатому йде. Ну, тут дивися, як спектакль це все. Розумієте? От відволікаєшся на нормальну якусь діяльність, потім переключаєшся в Україну і спектакль починається. Жаба вчепилася багатьом нашим людям в горло. Це крепко здавлює багато горлянок. Сергій Шолодько, сильно сказано, добавить нічого. Окей. Наталя Ната, це мама Юри. Сина, я пишаюсь тобою, візьми мої сили, якщо буде не вистачати своїх. Вірю, вистачить. Антон Наконечний, коли між людьми виникає непорозуміння, сторони йдуть на зустріч для з'ясування правди. Хіба ні? Можливо, Юрко і точні не йдуть на зустріч через якісь образи, але більшість сприймає це як небажання з'ясувати правду. Уна не палило мостів і досі готове до з'ясування правди. Погоджуюсь з паном Антоном, ми досі погоджуємося з тим, що треба правду з'ясовувати. Ну, я дуже багато правди вже з'ясував, ну, я очікую, що з'ясуються інші. Соня Заболотня відповідає, читайте пост уважніше, ніхто не палить мостів, деякі з УНА просто встромляють ніж у спину, і все це сплановано саме зараз. З такими нами на подорозі. Який наголошує, що каже не про всіх, читайте уважно, більше нічого казати не буду. Ну, пані Соня Заболотня, я уважно зараз усіма прочитав, повільно, я побачив, що Юрій, ваш чоловік, уходить з УНА, оголошує про свій там революційне право сили, маленький рай, і запрошує всіх в організацію записуватися до пані Олі, ну, яка є командиром головним, я так розумію, поки його немає. Я це прочитав. Може, ви прочитали щось інше? Я бачу поки що якесь, ну, знову, да, відход, розкол і переманювання людей. Куди їх манити? Що там? Я не розумію. Що там? Медом щось намазано десь? Вікторія Іщенка, дякую, командира, давно чекала на твоє слово. Сподіваюся, що почуємо тебе вже на волі. Зараз тішимося, що маємо змогу читати розумні слова мудрої людини. Дякую за дух твій незламний. Чекаємо, сподіваємося, якнайшвидше бачити тебе поруч з нами. Слава Україні, сильним духом слава. Олександр Шоколов, тримайся, командира, ти правильно сказав, час скорботи пізнається і другий ворог. Справжні друзі не віддадуть на поругу не тебе, ні Олі. Навіть маленький промінчик світла правди розгонить темряву брехні. Мама Юрія пише дякую.
Ну, нам треба не маленький промінчик світла правди, нам взагалі треба, щоб все досить добре освітлено було, я так думаю. Ну, ладно. Поважаю Київ, чекаємо на свободі. Сили тобі, друже, Микола запівала. Вікторія Галкіна, вірю, що справедливість переможе. Молюсь за всіх героїв, молюсь, щоб всіх героїв звільнили. Пані Вікторія Галкіна, молитися можна прямо лоба розбити, ніхто героїв не звільнить, поки люди і середовище, котрих є ці герої, не стануть сильними. Такими мансами, я вибачаю, ці люди сильними ніколи не стануть. Особливо, коли сім'я героїв починає дуже болісно реагувати на елементарні якісь запити по звіту чи ще що чогось, то не буде така організація сильною, якщо таке буде нормальним явищем. І тому цим героям сидіти. А молитися можна, коли йду по Борисполю і бачу, коли відходиш від центральної цієї траси на один квартал, і бачу ці будяки, і цю багнюку, і це все. І я так думаю, це тисячу років цьому місцю. Які ж це були хазяєва, да? Що отаке залишили своїм нащадкам. Молилися, мабуть, багато. Занадто багато молилися, замість того, щоб працювати. Працювати треба, не молитися. Що тут ще? О, прямо в цей момент хтось пише, здається. Так, молимося за наших героїв. Ну все, молитви, Бог, да, я все це розумію. Я вибачаю, що прозвучав в цьому етері, може, занадто атеїстичним якийсь. Ну, я, знаєте, краще, мені здається, бути атеїстом і не прикидуватися нічим, ніж постійно казати про Бога, про християнство і допускати порушення, якщо не статуту Української національної армії, то як мінімум 10 заповідей. Добре. В кого які питання? Я готовий зараз відповісти, пояснити свою позицію. Я думаю, що моя позиція з приводу цього, що всього, що сталося, однозначно. Багато людей, які там кажуть про слова підтримки і ну, про героїв, про Бога, про це все. Дуже багато людей, які просто не знають деталей того, яким чином, повторюю, два легіонера Української національної армії опинилися за ґратами. Бо одна справа, коли опинилися по повністю сфабриковані справи, а друга справа, коли люди своїми діями допомогли себе ув'язнити. І це, звісно, і на їх сім'ях має наслідки, і на організації, і на всьому. А тепер почався, як то кажуть, срач. Да? А цей срач, він просто так теж не почався. Цей срач фундацію було закладено. Тому давайте пафос. Я всім пропоную пафос відкинути. Світло, правда, темрява, Бог, Україна, нація, вільна. Всі ці слова відкинути. Пропоную всім, безвиключно. І почати казати нормальні слова, здорового глузду, да, без цього пафосу, без цієї, ну, це тумба-юмба, це шаман, може дощ піде, може не піде. Давайте вже нарешті позбавимося цього всього. Коли нам треба буде сказати слова про націю, про Бога, давайте, щоб ці слова настільки рідко звучали, щоб вони мали вагу. Бо вони обезцінені, вони девальвована, їх цінність девальвована тим, що люди замість того, щоб чітко сказати по справі, починають цим пафосом, цими богами, українами, націями закидувати всім мізки. Мені особисто це набридло. Набридло, чесно кажучи. Не знаю, як іншим, може всім так звично, мені це набридло. А проблема у нас конкретна. Проблема у нас на щирості. Проблема у нас в відсутності поваги одне до одного. Конкретно. В тому, що щось робилося за спиною, тому що деякі люди вирішили, що саме так треба робити революції, да, саме так треба йти вперед. Ну, це не йти вперед, це бути, як то називав я, патріоти-ідіоти. Да, в мене було таке, да, ті, що бігають, похапають якийсь там гранатометів чи ще чогось, фоточки ці, оце бігають, це тами, і пшик, да. І тільки цим допомагають їх розвести по кутам. Таким організаціям, як НКВС, да? Або сьогодні це називається Служба безпеки України. Це не вони розумні, да? Вороги наші справжні. Це наші патріоти-ідіоти такі дурні. Ось чому проблема. Тому нічого не вдається поки що зрушити з місця. Питання є в когось якісь конкретні? Вітаю, загляни пізніше до месенджера. Загляну.
Я одно не розумію, чому треба моє особисте втручання? Невже не можна розібратися спокійно, самостійно? Бачу, що не можна. А чекав я досить довго. Я чекав, поки все це якби... Ну, нема такої секти РПС, я прошу, пані Тетяна, не принижувати нікого. Революційні праві сили, так звані, це організація, яка існує досить давно. Це, здається, вона була ще, може, і до Майдану, я точно не знаю. Юра Заболотній був лідером цієї організації, в правий сектор він в складі цієї організації входив. Здається, я точно не знаю, але це не секта і це не нове. Добре, давайте будемо об'єктивними. Рустам повірює, справжні українські патріоти без гучних заяв, вони мовчки роблять свою буденну справу. Пані Хелена, я знаю це. Мій ТР саме для них. Мій ТР для Юрка, для його сім'ї. Ну, в головному, він адресований саме для них. Щоб люди розуміли, що все стане на свої місця. Що не буде у нас порушень наших заявлених цінностей. Якщо ми сказали нульова толерантність до брехні, то мені шкода людей, які не розуміють сенсу слова нульова. Виглядає, що деякі люди не розуміють сенсу слова нульова. Люди настільки звикли, що нульова терплячість, нульова толерантність є насправді нульова, вони настільки звикли до цього українського потерпіти ще, розтягнути рамки порядності, да? Натягнути як презерватив на трьохлітрову банку етичні цінності. Настільки до цього звикли, що вони в своїх діях цього не помічають, хоча ходять і людей агітують. Якби за ці цінності. Вибачте, ну, значить, хтось забув про себе. І ми дружньо нагадуємо. Друже, ти, подруга Оля, вам треба зупинитися і подивитися на те, що ви наробили. Бо ви це наробили. А що від Соні або Юріної мами може спитати? Вони вас же слухають. Вони слухають вашу точку зору. Собі ще щось там нафантазують. Десь прочитають там якісь неприємні для них, як для матері і для жінки, пости в Фейсбуці. І все, і понеслась. Вам треба, друзі, розібратися з вашими цінностями, особистими цінностями. Пані Оля, Ніндзя і Юрій Заболотній. Вам треба розібратися зі своїми власними цінностями. Тоді можна про щось розмовляти. Но у нас не буде так. У нас нема фейкових фасадів. У нас не буде людина пропагувати за честь, за совість, за релігію, за християнство. І при цьому на себе це буде як Коханівський. Це буде як Коханівський, який прийшов на інтерв'ю з цим Скрипіним і почав розказувати, що треба, які правила треба якби підпорядковуватися громадянам України. А коли там і вони такі правила, що вибачте мене деякі, да? І Скрипін його питає: "А до вас можна це, а до мене не можна, бо я патріот, бо я революціонер". Бачите? От і все. То і до Брежнєва не можна було, то і до Порошенка не можна, то і оточення, правильно? А то чим ви боретесь? Чи все це боротьба навколо корита тоді? Все, що відбувається в Україні, це двіжняк навколо корита, навіть на якійсь далекій орбіті, да, що може десь, ну тоді я, мабуть, точно розочаруюсь в людстві, як мінімум в його частині. Рустам, дуже вдячна тобі за ЕТР. Сподіваюся, що багато хто отримав відповідь на свої питання. Це було потрібно. Так, я спробував, скажімо так, довести до людей інформацію фактично. При цьому я намагався не нашкодити легіонерам, які перебувають в в'язниці. Повірте мені, це було дуже важко зробити. Тобто баланс, ця грань, вона дуже тонка. Декілька зайвих слів могли б і справді, ну, погіршити їх становище там і шанси на те, щоб вийти на свободу. Тому я пояснюю, що ви почули лише половину. Ви почули лише половину. Нехай хтось там на мене ображається, нехай хтось вважає, що я заліз в щось приватне, але краще залізу в приватне і на цьому прикладі дещо продемонструю, ніж я полізу в те, що люди там, вибачте, на рука потім залишаться в цих буцегарнях. Питання немає, просто шок. На жаль, як тільки починається справа з грішми, деякі люди виявляються слабкими. На жаль. Тут це ж і не якісь там великі чи справжні гроші. І я хочу всім пояснити,
що не треба, і справді робити з Юрія Заболотнього там або з Олі Нінзі якийсь там бубенчиків чи ще щось. Ви повинні зрозуміти. Просто я бачу випадок, як люди не розуміють, що те, що здається нормальним для себе, да, насправді нормальним не є. І я хочу пояснити, що згідно всього, що ми вивчили, їх розходи на життєдіяльність, скажімо так, да, там поїсти, ще щось, були дуже-дуже скромними. Ці люди ці кошти використовували дуже скромно, не було ніякої там шикування, не було ніякої там абсолютно, я б сказав, зловживання, да, грошами або становищем своїм. Це я абсолютно віддаю за це якби свою повагу цим людям. Цього не було, у кого яке питання, цього не було. Просто, ну, коли ти закладаєш моменти корупційні, і мається на увазі не типова українська корупція, до якої всі звикли, да, що хтось там комусь дав, той передав. Ні, корупційність мається на увазі дисфункційність. Коли дисфункційність ця закладається, то ця дисфункційність приведе до наслідків. І вона до таких дуже нехороших, поганих наслідків призвела. І зараз приймаються рішення про вихід з організації, про там розкол. Це конкретно розкол. Що мама Юри, що Юра своїм листом, це розкол організації. Хто з нами, йдіть з нами. Ну, людина так і написала, вибачте. Ну, хто з нами, йдіть з нами, а ті залишайтесь, вас не честі, ми вам не довіряємо. Кому ви не довіряєте? Тим, хто спонсорував вашу діяльність? Та це вони вам повинні довіряти чи не довіряти. Розумієте? І оці от моменти, оці система координат у людей настільки порушена, що на прикладі, я це демонструю, наприклад, командира 2-го легіону, людини, яка, я не сумніваюся його порядності, я не сумніваюся його бажанні здобути гідне, достойне життя для своїх дітей. В нього багато дітей. Він хоче, і це правда, щоб його діти пишалися своїм батьком. Но ви бачите на цьому прикладі, наскільки запрограмовано в мізки людей, hardwired це називається, да? Впаяльниками впаяли якісь мікросхеми, які заважають людині в якісь моменти приймати правильне рішення. Запам'ятайте, правильне і зручне. Правильне і зручне дуже не завжди співпадає. Він приймав зручні рішення. Да, заради цілі, заради того, щоб кудись дійти, але він приймав неправильні іноді рішення, а зручні. І це була величезна помилка. І цим він заклав ці проблеми, з якими повинні всі тепер, не він сам, не він і Оля, не він і сім'я, а всі ми повинні зараз мати справу. От чому його відповідальність. Сподіваюсь, Рустама не опустяться руки, це вже друга зрада. Це не зрада, це перше. Я не вважаю, що Юра Заболотній зрадив когось. Я не вважаю, що Оля Нінзя когось зрадила. Хоча вона зробила пару вчинків, які йдуть дуже близько до межі. Це було страшне розочарування. Коли я отримав вже всю інформацію, у мене склалась картина того, що насправді трапилось, і як люди оказались в в'язниці, опинились. Декілька днів в мене була, мабуть, сама справжня людська депресія. У мене була депресія. Я позвонив своєму другу, очільнику європейських сил, і спитав: скажи мені, друже, невже ця нація і справді є нацією маленьких Порошенків? Невже? І він мені розказав, да, про, як він вважає, про професійних революціонерів. Щоб не працювати в Україні, він каже, треба йти або в прокурори і в мінти, або в професійні революціонери. Це дві касти, ну або в депутати. Да? Тобто провладна або тих, хто начебто з ними бореться. Оці дві касти і є паразитами. Дуже було важко мені все це переварити. Багато людей рекомендували мені взагалі ніяких етерів не робити, а чекати, поки всі там між собі одне одному все повидьоргують. І я вчора прийняв таке рішення, нічого не казати. Та й часу не було. А сьогодні в мене з'явився час, і я своє рішення все ж таки поміняв. Бо я все ж таки більше американець, мабуть. І ми в Америці, ми
коли у нас починається напруга, да, коли у нас починається теншн, напруга, да, щось незрозуміле, хтось не, щось не договорив, хтось, ми починаємо це обговорювати. Ми виходимо, coming out, да, from the closet, or whatever, і ми починаємо це обговорювати. І в цьому обговоренні потім з'ясовується, що хтось не так сприйняв інформацію. Хтось не так щось зрозумів, а хтось щось там придумав такого, чого насправді немає. І ми це обговорюємо, і ці теншн, воно проходить, і всі посміхаються, і все знову нормально, і всі ці моменти з'ясовуються, і хто зробив навіть щось неправильне, якщо це нормальні люди, да, адекватні, розумні, вони з цього роблять висновки, треба, вони вибачаються, щоб знову понизити цей, скажімо так, градус, да, напруги. І все становиться на свої місця. Я подумав, що, мабуть, все ж таки користі буде більше, якщо я вийду в цей етер і все це скажу. Я сказав слова, які, може, Юрі, Олі, їх сім'ї неприємні. Неприємні. Ну, це правда, це так і є. І іноді ти свої дії не можеш зрозуміти, поки багато людей з сторони тобі не скажуть, як вони насправді виглядають. Я сам був в таких ситуаціях. Коли до тебе приходить вже не просто розум, а мудрість, да, то ти, в тебе вистачає мудрості, щоб цих ситуацій уникнути. Ти навчаєшся бачити себе з сторони, скажімо так, да, очами інших людей. Коли мудрості ще не вистачає, і це не є порок, це не є гріх, коли мудрості не вистачає, наприклад, Оля, вона дуже молода дівчина у нас, то люди думають, що от треба зробити так, або треба от самозахист. Розумієте, що відбулося, наприклад, у Олі, я так думаю, в неї включився режим самозахисту. Ця людина, її життя не балувало. Це однозначно. Я кажу про Олю Тартасюк. Людина прожила складне життя. Ще коротеньке, слава Богу, дай Бог здоров'я і багатьох років. Вона молода, вона прожила нелегке життя. І у людей, не тільки її віку, навіть старше, дуже часто включається режим самозахисту. Вона побачила пару дій, адресованих до неї, як атаку, як напад. І в неї включився цей режим. І від дій Ольги Тартасюк дуже багато чого залежало, я вважаю. Дуже багато залежало, який настрої будуть у Соні, у мами Юриної, що Юра буде про це думати. От. І я не бачу зради, я бачу помилки, я бачу воїна, який почав шкультигати, і це наш обов'язок. Ми не можемо цим людям сказати, та йдіть ви геть, та ви такі, як бубенчик, да? та ви, ми на вас сподівалися, ми вам вірили, ви цю віру споплюжили, та от ідіть ви, та ось ви людей переманюєте, ось ви погані. Я так не думаю. Я думаю, що треба людям пояснити, як ми це все бачимо. Більшність, да? Коли вся інформація вже отримана. Пояснити, як ми це все бачимо. Я впевнений в тому, що я можу задати пару таких питань Юрію, що йому просто не буде що відповісти на них. Я впевнений в цьому. І він це повинен розуміти, і він повинен просто зрозуміти, що це робилося не для того, як по-дитячому багато українців, чому вони включають цей режим самозахисту, бо вони думають, що їх хтось намагається от зараз принизити, опустіть, да, як то кажуть, нижче плинтуса. Оце якісь, ну, дикуваті, дитячі, недорозвинуті якісь відношення, які існують в цьому суспільстві. Там подивитися ці серіали, що українське, що російське, да, там принизити, на місце поставити, так зване. Як американець другого може поставити на місце? Такого не існує, в них ментальності такого не існує. Розумієте? Бо вони знають, що Бог їх створив всіх однаково. От. Я думаю, що цей етер був необхідний для того, щоб люди... По-перше, треба заспокоїтися тим, хто занадто якби активно, а може навіть агресивно звертається до Олі, звертається до Соні, там, може, до Юрія там немає можливості звертатися. Я і раніше вважав, я раніше попереджував, що, будь ласка, треба дочекатися, щоб люди вийшли на свободу спочатку. Тоді ми розставимо всі крапки над «і». Ну, на сьогодні в мене достатньо інформації, щоб сказати те, що я сказав. І я також побачив, що головним двигуном оцього розбрату є, на жаль, саме Юріна сторона, якщо можна це так сказати, да? Ця жіноча рада, люди, які мають до нього особисті якісь відносини і намагаються таким чином, вони думають, що таким чином вони
намагаються його захистити. Замість цього вони роблять ще гірше, ще гірше. Бо якщо людина зробила неправильно, і замість того, щоб зробити з цього висновки, бо далі тоді людина буде звертатись, згадувати це, да, і робити вже правильно, тоді людина затверджується на неправильному шляху. І вона вже збилася з путі, і вона вже йде неправильним шляхом, і це накопичується, і потім з'являються такі люди. Да. Я не порівнюю Юру з Порошенком, але розумієте, щоб стати таким цинічним якимсь уродом моральним, да, як багато ми знаємо, там ці Порошенки, Пашинські, да, Авакови, все. Для цього треба було в якийсь момент зійти з правильного шляху, да, піти на цей компроміс з власною совістю, бо я ж такий золотий, ну, коханий, да, а всі інші, як то, да, не тої статевої орієнтації. І людина починає з маленького, да, трошки відхиляється від шляху, трошки, трошки, а потім проходить 5-10 років, і вже того шляху правильно вже його і не видно, розумієте? Я думаю, що ситуація зараз саме така, і особливо Оллі, вона молода, Юра повинен, я не знаю, і дуже сильно над собою попрацювати, бо, як я кажу, це вже друга інстанція того, що людина порушила статут. А насамперед, я думаю, таким як Оля це дуже важливо, бо вона молода, вона ще здатна якби зробити аджастмент правильний, тобто перебудову деяких своїх поглядів. Я не вважаю, що хтось повинен відмовлятися від свого світогляду чи ще щось, але це було неправильно. Неправильно. Не повинен очільник Служби безпеки, в статуті все чітко прописано, за вас все подумали, вам донесли досвід людства в цьому статуті. Трошки там щось ще під ваші конкретні недоліки було прописано. Все, читайте, сприймайте, там все написано, не треба нічого вигадувати. На що сталося? Сталося кулібінщина саме справжня. Людина вирішила, що от вона знає краще, і от до яких наслідків це довело. От і все. Тож бо й воно, Сергій Ільчук пише, надумав звернутися до вступу вона, але і там Бог. Про який здоровий глузд може бути мова, ідея? Але з Богом ідеї не зробиш. Поважайте людей, а не Бога. Когось там, коли ми станемо сильними, дружніми, а поки що. Я поняв. Тобто ви, пан Сергій Ільчук, хочете прийти, коли все стане сильним і дружнім. Я вас правильно розумію? Коли все вже буде добре, так вже організовано, тоді ви прийдете. А от прийти, коли треба, може, і про Бога, да, щось там на місця свої поставити, і це все розбудовувати, то тут ви, воно вам не підходить. Ви як піцу вибираєте, да? Ця піца ще не допечена. От коли вона буде печена, піде такий запашок приємний, от тоді я її буду споживати. Ну, пан Сергій, мабуть, ваше рішення є правильне. Бо зараз в нас знаходяться люди, які не чекають, коли піца буде готова. Пару слів про Сидорова. Олег Сидоров. Це є герой Української національної армії. Це є людина, яка виконала свій обов'язок до кінця. Це людина, яка є дуже сильною людиною, хоча йому так не здається, але він є дуже сильною людиною. Олегом Сидоровим я пишаюсь, що в мене є така людина в друзях, що я знаю, що він є легіонером. Ми підтримуємо сім'ї як Олега, так і Юрія. Хоча сім'я Юрія зараз зробила демарш і заявила там, що вони відмовляються там від підтримки, чи що вони там роблять. От. Я сподіваюся, що Олега ми витягнемо звідти, і ця людина заслуговує надзвичайної пошани. Ну, так сталося. Не можу багато чого розказувати. Так сталося. Як важко було вам на душі, склавши весь пазл, а ви стільки зусиль витратили на дурнів. Пані Світлана, ладно, я не буду навіть коментувати. Михайло Савченко, а я ще гроші слав Заболотньому, відривав від своїх дітей. Я допомагав на якомусь там РПСнику, а командирам УНА. Шкодую про це. РПС виник у 15-му після початку розвалу правого сектору. Пан Михайло, я вас розумію.
Не треба ні про що шкодувати. Дивіться, пан Михайло, ви і справді допомагали розвитку УНА. Юрій Заболотній дуже хороший організатор. На жаль, як ми з моїм європейським очільником про це розмовляли, полужартома, Юрій дуже добре може організувати банду. Но не те, що ми якби спланували. Він дуже гарно може організувати банду, такий вестерн собі уявіть, да, що може там на конях поскакати та пограбувати поштовий цей потяг, да, на Дикому Заході. От. В нього є прекрасні організаторські здібності у Юрія. Він як особистість дуже розвинувся за цей рік. Рішення його, яке він зараз заявив, що він виходить, це абсолютно ірраціональне, емоційне рішення, яке він прийняв під впливом жіночої ради, цієї так званої. Я впевнений в тому, що коли він вийде і ознайомиться з усіма деталями, я думаю, а може ще й в'язниці, він змінить своє рішення. Дуже неприємні наслідки цього всього, так я знаю, і справді повинні відбутися деякі кадрові зміни, і вони вже відбулися. От. Коли, скажімо так, Юру арештовували, я тоді ще сказав, що про ніякі кадрові зміни мови не йде. Ну зараз, да, ситуація вже помінялась, коли стало більше відомої інформації. Ну, не шкодуйте не про що. Знаєте, я теж багато чого давав і продовжую давати. Ну, слухайте, ну, можна не давати. Знаєте, можна нічого не робити, можна займатися своїм життям. А що потім? Потім що наші діти згадають? Що вони скажуть? А так скажуть, ну, був такий. Ніяк не міг заспокоїтися, да? Все хотів, щоб краще було в Україні. Та й все. Ну, я думаю, воно варто того. Не шкодуйте ні про що. Якщо людина невинна, то вона до кінця захищає свою честь, а не тікає. Дуже негарно виглядає поки. Пані Наталя Анісімо, я з вами погоджуюся в тому ракурсі, що я рекомендую, я дуже рекомендую сім'ї Юрія Заболотнього, Юрію, Олі Ніндзі. Дивіться, якщо вам, ну, нема чого боятися, а вам не повинно бути чого боятися, бо ніхто не каже про те, що ви щось там вкрали. Про це взагалі ніякої мови нема. Нема ніякої мови про те, що ви там чимось зловживали. Мова взагалі йде про деякі зовсім інші поняття, які мають право, не мають права, а мають справу з безпекою організації, да, і виконанням статуту. Фінанси, до речі, я не знаю, чому ви це ставите на перше місце в всіх розмовах, у вас, ну, про гроші, да, постійно в цих коментах. Фінанси, до речі, на останньому місці. На першому місці у нас тут деякі інші моменти. І я рекомендую, якщо люди є чесними, правдивими, якщо їм нема, їм не повинно бути чого боятися. І треба спокійно чекати, коли Юрій вийде з в'язниці, не робити ніяких проактивних дій, направлених на якийсь сепаратизм справжній, на розкол організації. Оце становиться. Ну, перше незрозуміло, коли людина буксує з звітами. Зрозуміло, да, що це не зрозуміло. Потім, коли починаються вже активні дії про виходи з організації, якісь розколи, а йдіть до нас, ну то вибачте мене, чесні люди, яким нема чого боятися, нема чого, якби правда вся вийде, да, як ви кажете, от Юра вийде і буде правда, вони так не діють. Вони спокійно чекають, коли все роз'ясниться, і потім ті, хто їх звинувачував, наприклад, або агресивну поведінку демонстрував, це вони будуть перед вами вибачатися, це вони неправі будуть. Якщо ви знаєте, що правда за вами, вам нема чого боятися, вам не треба пафоси писати, вам не треба там намагатися себе захистити, бо на вас ніхто не нападає, бо правда на вашій стороні. Зрозуміло? А ті, хто на вас нападає несправедливо, вони будуть винні, вони будуть вибачатися, да? Вони будуть в негативному світлі. Но поки що я насправді цього спокійства не бачу. Я не бачу спокійства людини, яка ні в чому не винна. От розумієте? От це мене, чесно кажучи, напружує. Дякую, Рустаме. Важко уявити собі, як в цих умовах, при тих умовах, які склалися в Україні, може досягнути корисних результатів у зміні умов на краще. Дуже важко, майже неможливо, бо все в голові.
Ви знаєте, ми зараз закладаємо зернятка того, що повинно прорости для споживання наступними поколіннями. От я вам кажу, як воно є. Бо це покоління пропаще. Це покоління пропаще. Це діти рабів. Вони ще не вільні люди. Може, онуки рабів стануть вільними людьми. Це пропаще покоління. Пропаще, пропаще. Наша задача, щоб діти рабів не передали всі свої знання своїм дітям. Бо тоді онуки рабів стануть невільними людьми, а будуть продовжувати ці рабські традиції. От і все. Це ми намагаємося зробити, да? Нульовою толерантністю до брехні, привчанням людей до логічного, до критичного мислення, показуючи прямо, як ми, не помічаючи того, я кажу про українське суспільство, використовуємо псевдологіку, маніпулятивні технології, підмінюємо понять подвійними стандартами, навіть не помічаючи, настільки до цього люди звикли. Оце, якщо ми зламаємо, це буде мати величезні наслідки. Воно вже має, воно вже має. Олега Сидорова, жаль, зовсім безглуздо і ні за що людина сидить. Ну, розберемося, вийде людина, тоді можна буде більше розмовляти на цю тему. Рустам, середа обітання міняє людину. Ми живемо в неправильному середовищі. Це треба учитувати. Олександр Друхан, я це все враховую. І справа в тому, що воно ніколи не поміняється, бо тут замкнутий круг виходить. Бо ми пояснюємо свою поведінку тим, що ми в поганому середовищі. Олександр, ти себе можеш висмикнути з цього середовища. Розумієш? Візьми, читай правильні книги. Перестань читати посилання на сенсаційні новини, да? Укрнету чи російського нету. Почни, відкрий О'Генрі. Читав? Ще раз прочитай, якщо читав. Відкрий О'Генрі і прочитай, що таке справжня дружба. Як вчиняє справжній товариш. Прочитай, що таке справжнє кохання. Да? Що таке кохання? Це не очікувати чогось, а це все віддавати. Прочитай. Я в цих місцях жив. Я пишаюсь тим, що я, коли був маленький, мені потрапили в руки книжки О'Генрі, да? Вільяма Сідні Портера. І я їх почав читати, я ще не розумів, що це таке. Я не міг зрозуміти. Мені так важко було читати, я взагалі не поняв, що там пишеться. І потім я цю книжку здав, прочитавши 5 сторінок. Бібліотеці. Я був записаний, я книжки в бібліотеку ходив, брав. Інтернету в мене не було, телебачення «Березка» чорно-білий був, що плоскогубцями канали треба було переключати, їх було аж 3. І мультики показували двічі на тиждень. Один раз центральне телебачення, другий раз українське. Катрусін, кінозал, да, і всі ці діла. От, і тому, ну, да, я черпав свої знання не з інтернетних посилань, а з книжок. І потім мені потрапила в руки книжка «Хто такий О'Генрі?». Я прочитав про долю цієї людини, як він був бухгалтером, одним з молодших бухгалтерів банку, і на нього повісили розкрадання грошей повністю. І він ні за що потрапив у в'язницю, жорстоку американську в'язницю, на сьогоднішню, коли права людини, да, і все, і то там не рай. А тоді там були страшні тортури над ув'язненими, все, що завгодно. Він оце все пройшов, все це описав, і цю книжку я прочитав. Коли я прочитав цю книжку про те, як склалося його життя, який жах в цій в'язниці він пройшов, я пішов і знову взяв ту книжку, яка називалася «Королі та капуста». Да? І я її почав читати. І я почав розуміти кожне слово. Бо я почав її читати очами цієї людини, яка є автором цієї книжки. Ну, це був дуже важкий твір, да? «Королі капуста». Я не з того почав. А потім пішли коротенькі новели. І в цих новелах вони розірвали мій мозок. Вони розірвали мій мозок. І я жив саме там, де жив і працював О'Генрі. Тобто я побував в Нью-Йорку, який в нього цикл цих новел про Нью-Йорк. І я побував на Заході, де він описує ковбоїв, грабіжників поїздів, і все це він описує. І що таке кохання, я поняв, коли прочитав новелу, де дівчина, молода дружина, обрізала свої розкішні коси і продала їх для того, щоб купити золотий ланцюжок для годинника свого чоловіка, золотого, а вони дуже бідні люди були, який, ну, він отримав спадщину від батька.
А він в цей час пішов і продав годинника для того, щоб купити їй набір цих яких черепахових розчісок для того, щоб розчісувати їх коси. І оце на Крісмас, да, на Різдво вони одне одному та ланцюжок дарить, замотавши голову, а то і розчіска. Оце кохання. Розумієте, коли ви отаке прочитаєте і це ну, сприймете до свого серця, своєї душі і свого мозку, то тоді питань не буде виникати, кого назначати як очільником Служби безпеки. Розумієте, мені повезло. Я читав правильні книжки в дитинстві, так сталося. Да? І плюс, в якийсь момент мені повезло, що на мене наїхала мусорська система, і я сказав ні, я не буду частиною цього. Я пройшов через в'язницю і поняв, що робити там нема чого мені. Я або загину, або ще щось, і поїхав на Захід. І Захід мене багато чому навчив. Тому я зараз такий розумний. Да? Я розумію і враховую, що багатьом людям, які цей шлях не пройшли, educational way, да? Тобто освіти такої, яку я отримав. Я не кажу зараз про університет або корочки якісь, да? А університети життя. Їм набагато важче. Їм набагато важче, вони звикли в середовищі брехливому, в середовищі неправильному. І багато речей їм треба просто розкривати очі і казати, ну, прості, до речі, біблійські істини. А якщо до тебе це застосувати, тобі сподобається? Ага, не сподобається. Чому ж ти це застосовуєш до інших? Так що справа не середовище, справа внутрішній силі і бажанні бути порядною людиною. Порядною людиною можна бути в будь-якому середовищі. Просто в деяких середовищах це дуже незручно. Ну, є положительний момент. Зараз ці жінки будуть штовхати чоловіків вона, бо тоді чоловіки не зможуть зраджувати, бо будуть знати, що все стане явно. Вони зараз вже соображають. Ти бачиш, який ти в нас... Саша у нас дуже такий людина, вибачаюся, вночі було дуже холодно, а зараз вже становиться трошки жарко. Саша у нас дуже практичної такої жилки людина, він же вичислив, що це жінки будуть пхати чоловіків вона, бо тепер все стане явно, да? Бо у нас не церква, у нас все чітко. Да? Якщо люди жадні до якоїсь тисячі гривень, то ми зараз маємо очікувати від тих, хто прийде до корита. Ну, я жадністі не побачив, но я побачив, що хтось може занадто зручно вмостився. Такого не повинно бути. Шановні побратими, будьте обережні в прийнятті якого рішення, особливо ті, хто має мало інформації. Командири надали інформацію, Рустам озвучив причини. Йде болючі процеси, на цьому прикладі можемо перевірити себе самого. Чи не сидить щось подібне в нас самих? Дякую, пан Іван, за ваш комент. На мій погляд, це все наслідок непорозуміння більшістю общих стратегічних цілей. Пан Олександр, не знаю, не знаю. Я думаю, що тут стратегічні, тобто далекі цілі, нічого з цим не мають загального, бо ну, треба самому бути ефективним. Ефективним, ну, воїном, да, ефективним, я не знаю, революціонером. А для цього треба взяти на озброєння сучасні технології. А сучасні технології, вони побудовані на правді, на етичних стандартах. Бо коли, ну як буде працювати фірма, наприклад, Mercedes, якщо кожен кожному буде брехати. Той приходить, питає, то вже готово? Той каже, да, готово, воно ще не готове. От як ви собі уявляєте, які машини будуть виходити з такого конвейера, да? Як це підприємство буде ну, в конкурентній сучасній боротьбі бути якимось там на плаву триматися? Ніяк, воно збанкрутує. От і все. Треба зрозуміти, що не бути якби от дуже ретельним в цих етичних моментах, це не тільки приємно, це корисно. Багато людей це не розуміють. У них користь у них пов'язана зовсім з іншими методами, що от це треба промовчати, приховати, це те, от тоді буде корисно. Ні, друзі, ось воно вилізло. Шило ховали в мішку? Ховали. Юра ховав. Да? Деякі легіонери другого легіону ховали шило, да? Ховали. Хтось себе умовляв, що це наказ такий був, а не було таких наказів. Хтось ще щось умовляв. Хтось думав, що о, це нормально, що в статуті написано одне, а насправді ми робимо інше. Да? Звикли до подвійних стандартів. Сюрприз, а у нас нема подвійних стандартів. А ви так і не зрозуміли за рік, да? Ну, може, зараз зрозумієте.
Як шкідливо ігнорувати головний меседж на нульова толерантність добрих ній. Хто проігнорував? Командир. Прикро. Ну, поки що так. Прикро, но корисно. Корисно, якщо з цього інші та учасники, та ті, хто просто це бачить, зроблять правильні висновки. Рус, ще не доросло українське суспільство до твоїх мозгів. Ну, я вас прошу, я не самий розумний, я просто бачу, мені легше, я пояснив чому, мені легше десь бачити все, якби, в такому світі, в якому воно насправді є. І сила моїх звернень в тому, що кажуть, о, Ташбаєв почав слухати там, або очі відкрив, бо я озвучую те, в чому люди іноді собі може не можуть зізнатися, да, або воно десь там ходило, але ніколи якби не, ну, не кликнуло в голові. Володимир Шляховий, більшістю це ким? До Олександра він питає. Нічого під місяцем не вічно, лиш справи рухають життя. Дякую вам, Бубенчик повернув кошти чи при керосину. Сергій, дивіться, з Бубенчиком будемо вирішувати після проведення другого національного українського конгресу. Там, я думаю, порядок денний буде поставлено це питання. Наскільки мені відомо, Іван Бубенчик має бажання виконувати рішення наступного конгресу, наскільки я знаю. Тому я думаю, що питання буде поставлено, і воно абсолютно логічно, за того, що людина не стала кандидатом і навіть не потрапила в бюлетні, а гроші збиралися саме на президентську заставу, то цілком логічно, що ці гроші повинні бути повернуті. Ну, якщо людині треба такий пінок під сраку, як то кажуть, як рішення другого національного конгресу, то я в цьому не бачу нічого якби неправильного там чи ще щось. Він, звісно, я вважаю, дещо неетично робить, що ставить такі умови, але це можна зробити. Питання треба поставити на конгрес, і конгрес, я думаю, там рішення, воно абсолютно логічне, тому і якби дивно, що це питання повинно ставитися на конгрес, але воно буде поставлено, люди проголосують, і якщо Іван Бубенчик бачить там особисту образу в тому, щоб там слідувати порадам Ташбаєва там чи ще когось, а от конгрес для нього авторитет, то почекаємо, почуємо, що скаже конгрес. І думаю, що після цього людина зробить, вчинить, як повинен вчиняти порядна людина і людина, яка називає себе захисником України. Якщо ж все одно, навіть після другого конгресу, виникнуть якісь питання, наприклад, якісь, ну що можна придумати? Та що завгодно, можна придумати, що там на конгресі всіх там відбирали якось штучно, чи ще щось, чи що це змова якась, ну, хвора уява, все, що завгодно можна придумати. Тоді ми будемо робити другі висновки, і я думаю, що я не хочу, щоб прийшло до цього моменту, мені дуже неприємно про таке навіть думати, але те, що силовим методом ці гроші можна повернути, цей варіант якби не відкладається. Бо хто думає, що ми настільки там вже беззубі і все, а цю групу людей, хто там навколо нього згуртувався, мені вже і погрози писали, що я вже ходячий труп там, жмур, чи як вони там на цьому жаргоні такому. Ну, мене це якби сильно не, ну, такого впливу на мене емоційного це немає. На мене якийсь американський мультик, я б сказав, більше вплив має. Я там можу розчулитися. А такі заяви від цих людей мене сильно не розчулюють. Бо одна справа бити когось закованими ззади руками, да, і чорним мішком на голові, отам вони герої. А піти відкрито, да, проти озброєної людини, на захисті котрого, окрім нього самого, ще стоїть американське правосуддя, да? Це для цього треба мати такі сильні мотиви, що таких мотивів у цих людей нема. Тому вони і погрожують, бо люди, які роблять, вони, як правило, не погрожують. Знаю, ви можете це застосувати до мене, але я хочу пояснити, що деякі мої звернення до прокуратури і до СБУ, і до МВС несуть декілька, якби, цілей з собою, да? Не тільки там ціль попередити про те, що от ми за вами прийдемо, да? Різні моменти бувають.
На жаль, не бачу Рустама, тільки коменти. Але за Юру, мабуть, він має на всю інфу. Ось вийде і розбереться. Як головний учасник події може не знати всю інфу, я цього не розумію. Це у вас може спроба якось виправдувати дії людини. Ні, людина прекрасно розуміла, що вона робила. Прекрасно розуміла, як він може не мати всю інфу. Це ми не мали всю інфу, це ми інфу збирали. А він в центрі події, він знав все. Він знав все. Бо у людини, яка нічого не порушувала, немає ніяких умов для того, щоб навіть думати про будь-яку якби домовленість зі слідством, да? Про якийсь контракт з прокурором, як це зробив Женя Моренець. Да? А Юрій в якийсь момент про це думав, і зараз ми не заманаємо, чи зміна адвоката, ну, тобто поставили нас перед фактом, що цей адвокат вже не адвокат, чи вона має щось з цим загальне. Я йому рекомендую дуже сильно думати. Я розумію, що дуже хочеться додому, але треба думати, чи додому хочеться тимчасово, чи додому хочеться назавжди. Це велика різниця. А будь-яка як-то зділка, да, з прокурором, це визнання часткове, хто не розуміє, це часткове визнання своєї вини. Вини Юрія Заболотнього в планах захоплення влади або якогось перевороту ніякої немає. Якщо ж він піде на це, то він повинен подумати також про інших людей, якийсь, кого заарештували, кого обшукали, чи ще що робили по цій справі. Розумієте? Бо Женя Моренець вийшов на свободу, підписавши бумаги, да? А в рамках провадження проти нього, да, щоб пришити, наших почали обшукувати, арештовувати і все таке інше. Треба трошки думати про те, що робиш. Рустам, не розочаровуйтесь нас. Совок за 70 виховав маленьких Порошенків, зрадників, стукачів. Наше суспільство хворе. Слухайте, я не розочаровуюсь, але я все більше приходжу до висновку, що я за вас зробити те, що зобов'язаний зробити саме ви, я не можу. Я не можу. Я можу підказати, я можу допомогти, але я за вас це зробити не можу. Це повинні зробити ви. Я до цього все більше і більше приходжу. Ну, американці правильно кажуть, що коня можна підвести до води, але якщо він не хоче пити, ти його не зможеш напитися. Спілкувався з багатьма революціонерами в лапках. Тільки доходить до питання про те, чим заробляють на хліб насущних, спілкування закінчується словами про зраду. Ну, мій товариш з Європи був абсолютно правий. Каже, він, повторюю, він сказав, якщо ти хочеш байдикувати, то треба йти або в мусори, депутати, або в революціонери в Україні, конкретно про Україну. Дуже правильний тер, люди все розуміють і перестануть висовувати різні версії. Будемо чекати, коли Юрій вже буде на волі і особисто прокоментує дану ситуацію. Камуш-камуш. Вітаю. Не боїтеся, що атеїстичне ставлення віджене прихильників руху? Жарт. А якщо серйозно, так індивідуальне сприйняття релігії часом найде в ногу із здоровим глуздом, що створює конфлікт. І це вже декілька раз було в Русі. Я пояснюю, що що занадто, то не здраво. Майте ж збалансовані якби цінності своєї душі, і все буде нормально. І Богу буде місце, і порядності, і здоровому глузду. Не треба одне замінювати інше. І все. Це Рустам такий траплячий, чи американська свідомість дає силу? Мабуть, і те, не знаю. Я вже не такий, не в тому віці, коли я був занадто гарячий. Люди вважають мене емоційним, що я такий гарячий, зараз дров не ламаю. Ну, я був набагато гарячіше, коли був молодий. От. Я дав час, щоб все це якби розставилось на свої місця, щоб було видно. Бо коли на самому початку, то не зрозуміло і справді, чи якась відбувається операція чергова проти нашого руху, чи ще щось, чи що там за починається сварка. А коли час проходить, все стає на свої місця, почитаєш, познайомишся трошки, от, то становиться зрозуміло.
Чому Сергія Акімова ви поливаєте брудом? Пані Дар'я Прокопчук питає мене. Я Сергія Акімова ніяким брудом не поливаю, тому питання ви задаєте не по адресу. Якщо ж у вас звичка радянської людини ототожнювати організацію або країну з якоюсь особистістю, то я вам рекомендую її позбавлятися. Бо це тільки в Росії. Америка іспугалась Росію. Або щось таке, такі заголовки. Нема особи під назвою Америка, як і нема особи під назвою Росія. Я не є українською національною армією, я є Ташбаєв Рустам. Ви до мене звертаєтесь, я Сергія Акімова ніяким брудом не поливаю. Якщо хтось на Сергія Акімова щось каже, то в цієї людини є прізвище і ім'я. Бачите, ми знову уходимо в пафос якийсь узагальний. Звертайтесь до тої людини. І що значить поливає брудом? Я ж можу на вас сказати, що ви поливаєте брудом. Ні, ставте конкретне запитання. Чому ви вважаєте Сергія Акімова таким, наприклад, і таким? Або що він там не так робить, або ще щось. Бо коли ви кажете поливаєте брудом, то це ви вже видаєте за факт, начебто, що на людину щось придумали, і з цим, щоб зруйнувати, наприклад, репутацію або принизити, йому це сказали. А ви звідки знаєте? А може люди правду кажуть? Не знаєте, то тоді не застосовуйте слово бруд. А спокійно, людина, яка щось пише, спитайте, а чому ви так кажете на Сергія Акімова? І хай він пояснить вам. А тоді вже робіть свої висновки. Бачите, як у нас швидко все. Дар'я Прокопчук надсилає якийсь лінк. Ну, я його відкрити зараз не можу прямо в метері, я не знаю, що там. Віктор Олексійчук. Рустам, коли я буду в вашому полку, я очолю тих людей, що будуть відповідальні і незалежні. Я готовий відповідально боротися за права українського народу. Я це сказав, як присягнув. Пан Віктор, я вам дуже дякую за вашу щирість і за ваше бажання. Для того, щоб бути в нашому полку, я думаю, вам треба, де ви територіально знаходитеся, і краще всього, всю інформацію отримати на сторінці інформаційної служби Української національної армії. Там є мапа, де який легіон знаходиться. Вам, як правило, треба звернутися до керівництва. Там є контактні якісь телефони, і адреси поштових скриньок електронних. Звернутися. І вам знайдеться робота завжди, бо у нас, по-перше, це на волонтерських засадах, це не так легко людям і годувати свої сім'ї, і ще турбуватися про якийсь громадський рух. Да? І нас кадровий голод, як виявилося. Да? Нам треба очільники, там, інженерні служби взагалі ще не розбудовані, хоча було пару кандидатів очолити. Потім з фінансовими службами у нас деякі проблеми. Служба людських ресурсів потребує, може, ще додаткових людей. Так що, будь ласка, да? Ласкаво просимо. Мені подобається, що ви використовуєте слово «я» стільки разів в вашому коменті. Це означає, що ви берете на себе персональну відповідальність. Микола Запівало, відповідає пані Єлені, чи там Єлена, а тут Дар'я Прокопчук. Дар'я Прокопчук, а тим сам відкинувся. Виявився слабким, щонайменше. Ну, ви там розбираєтесь, я не знаю, що там з Сергієм. Він, да, іноді щось так блукає трошки по деяким координатам. Ну, то його особиста справа, чого його судити. Так, почалося обговорення Акімова і Гутмана. Ну, Акімов і Гутман, то таке. То не стосується теми сьогоднішнього теру. Чи є десь перелік функцій рядового Української національної армії? Пан Майкл Алайв, є статут, який дасть вам розуміння, дуже велике, я думаю, як мінімум, чого вам, як, наприклад, якщо ви становитесь членом організації, які до вас вимоги, які у вас права, да, і для чого це взагалі все робиться. Є статут, його прочитати дуже багато стане зрозумілим. А тоді вже можна
задавати питання, які є обґрунтованими. Бо це питання зараз у вас, не хочу вас ображати, але це питання людини, яка взагалі нічого не знає, якби. От, ви спочатку треба щось зробити самостійно, а тоді, коли вже ви вичерпали свої можливості, тоді можна задати питання, і ви вже більше будете розуміти, і воно більш поставлене, я думаю, буде більш обґрунтовано, бо у вас вже є якась база знань, наприклад, по цій та чи іншій організації, чи діяльності організації, окей? Рустаме, якось синхронно активізувалось проти вас та вона. Євгеній Моренець, Світлана Нужна, Сергій Атлімов, співпадіння на думи. Сергій Атлімов вже активізувався проти мене особисто. Ну, я слова про нього ніколи поганого не сказав. Я не знаю, що там Сергій Атлімов, що з ним не так може. Що він там, щось не так з організацією. Ну, не знаю, він же сам був легіонером. Потім він прийшов, як захотів, він вийшов, як захотів. Да? Ніхто ж до того ж мав справу з фінансами. Тобто працював на досить відповідальному ділянці. Я не пам'ятаю, щоб хтось там його ображав, чи з неповагою до нього ставився. Здається, все нормально. Якщо він критикує це як організацію, що організація неправильна, да? Там Світлана Нужна мені зараз там щось доповіли, бо вона в мене заблокована, людина і справді неадекватна абсолютно. Світлана Нужна бореться заради боротьби. Їй треба, щоб були розбори, і їй треба було в центрі цих розборів. Це люди, в яких є такий синдром, що їм здається, що на них недостатньо уваги люди звертають. І тому, коли деякі розбори, драка, да, вони повинні стати всередині, тоді всі, хто спостерігає за цими розборами, вона попадає в, ну, в коло їх зору. Ну, я її бачу так. Тому будь-які розбори, там буде завжди Свята Нужна. І Свята Нужна, що до мене донесли на крилах ластівки, да, що вона сказала, що то був ніякий не конгрес, а приватна вечірка. При цьому Свята Нужна, ну, як мінімум, кривить душею, тому що вона знає, що ці слова про приватну вечірку, я поясню, коли вони прозвучали від людини, яка є громадянином Чехії, і на яке ім'я було рентовано залу, да, приміщення для проведення конгресу, і Дзиндзя, оцей Дзиндзя, да, великий журналіст з світовим іменем, да, намагався прорватися туди. І він доказував, який він український громадянин, і що він має право, і він, ну, там все, що завгодно, ці прохоботські діла. І тоді людина вийшла і сказала, це моя приватна вечірка, я тебе не запрошував, іди геть звідси. А Свята Нужна, до речі, з Дзиндзею там лаялася. Тільки з'явився Дзиндзя, Свята Нужна одразу з цього, якби, залу, і вона там з ним ходила, сперечалася і лаялася, і чого ви сюди прийшли, що на-на-на-на-на-на. І вона чула ці слова про вечірку, вона знає, в якому сенсі вони були сказані, щоб цей Дзиндзя пішов геть. І зараз в неї вистачає совісті, я вже мовчу про те, що коли вона плакала, що її там мінти заковали в тому вагоні, везуть в Київ, що там ночувати. І я за неї заступився своїм етером. І, звісно, зробив так, що це стало більш відоме. І мінти від неї відійшли трошки, залишили її в спокій. Це факт. Як результат мого втручання, я вже мовчу про якусь вдячність за це. В неї повертається зараз язик, щоб щось сказати про якусь вечірку, яку в її присутності людина сказала, аби відшити цього Дзиндзю, аби він пішов геть звідти, бо він там шупочам. І ви пам'ятаєте, чим це закінчилося? Закінчилося тим, що персонал цього готелю «Криштал» в місті Прага викинув його, коли він там почав кричати «Поліцію, визивайте, в мене права!» Йому показали, що таке права приватної власності в натовській країні, да, це не бардак, який в Україні, да, де все державне, колгосне, радянське, а його просто викинули і сказали «Не з'являйся тут!» Да? Пам'ятаєте це все? І Свята Нужна все це чули, все це бачила, і вона знає, в якому сенсі людина, яка була одним з організаторів і спонсорів конгресу, назвала це приватною вечіркою. І зараз вона несе меседж, що це ніякий не конгрес, він не має ніякої легітимності, бо це була приватна вечірка. Ну, брехунам, що за нас брехати, що проти нас брехати, їм все одно. Ну, тому ми брехунів тримаємо від себе подалі. Бо те, що вони брешуть навіть за нас, або заради наших цілей, це все одно брехня. І я прекрасно знаю, коли я бачу брехуна, який з головою кидається на нашу підтримку,
Я знаю, що він так же само пасіонарно потім буде проти нас. Що сталося не раз, ви це бачили, тому спокійно відносяться. А Женю Моренця зачепили мої слова про те, що я до нього в хату не прийшов, а він до мене звертався. Да? Він звертався до мене, він звертався до Юрія. І саме в рамках кримінального провадження проти нього почались терористичні дії СБУ проти легіонерів Української національної армії, яка абсолютно ніяких захоплень, якоїсь влади, там якихось збройних повстань чи чогось, нічого не робила. А Женя якимсь чином, ну ви знаєте всю історію, да? Женя всіх закликав іти конкретно на штурм, конкретно порушення кримінального кодексу України, да? І потім Женя на свободі, а наші сидять. От за це в мене величезні до Жені питання, і я йому пропоную, коли буде в нього змога, пояснити. Плюс деякі ознаки. Ну, спочатку ми думали, що людина просто наївна, але коли в тебе ну, молода людина, така активна, такий патріот, і весь інтернет почищений за все твоє минуле життя за останні роки, теж якось це дуже дивно. Дуже багато таких співпадінь, що насправді я вважаю не є співпадіннями. Свічку не тримав. При розмові, коли його брали за яйця СБУ і казало йому, що робити, я не був присутній. Але якщо навіть цього мало, то мені достатньо, по-перше, ну я вже мовчу, як він з Михайлівської площі пішов, що якби його хотіли б заарештувати, нікуди б він не дівся там. Не треба з мінтів та СБУшнику робити ідіотів, вони свою роботу знають. А те, що людина навіть підписала угоду з прокуратурою, то все, про що казати. Може, спитайте у Євгена Моренця, чи такого не було. Таке було. Ми це знаємо від його адвоката. Так що, тому Женя й на свободі. Женя покаявся, да? Видав всіх сообщників, да, там, Юру Заболотнього чи кого там він нам напридумував. Ну, як їм треба було, да? Вони ходили півроку, не знали, з якого боку підступитися до Української національної армії, бо люди якби більш розумно повели свою роботу, з гранатометами не бігали, штурми не устраювали, якісь буси там, як у Наді Савченко від СЕПР не привозили нічого, тоді ну, нема за що зачепитися, розумієте? Ну тоді з'явився Женя своїми закликами та й все. І він чомусь на це все ображається, він думає, що він такий... Я взагалі не поняв, що це були за заклики, і вже і Надя Савченка на свободі, і а де революційна діяльність Жені Моренця? А що, одна Надія Савченка, а є ж ще інші ув'язнені. А де штурм Бастілії? Все? Закінчилося? Чому? Бо вже все, бо вже по Українській національній армії все йде як треба, СБУ. Ну от і все, елементарна логіка. А він там може ображатися, не ображатися там мене. Так, Сергій Клімов підключився. Я не знаю, що там сталося, Сергій, якщо в тебе є що сказати, скажи, будь ласка. Я перший раз чую, що я на тебе лью якесь лайно, чи щось взагалі, я... Перший раз чую. Тобто по Моренцю і Нужному я сказав, Сергій Атімов, я впевнений в тому, що це якесь непорозуміння або ще щось. Він якби розумна, адекватна, самостійна, незалежна людина. Сергій, хай не ображається, але іноді до нього трошки довше доходить. Ну є така у людини здатність. Ну він такий, як то кажуть, йому треба спокійно з усім розібратися. Сергію треба час. Ну, те, що мені там за 5 хвилин, я не кажу, що я розумніше, просто в мене така здібність. Я за 5 хвилин розберусь в тому, що Сергію може треба декілька днів, щоб все зважити, розібратися. Но все, що я до цього бачив, Сергій приходив до висновків порядної людини. Не знаю, що там помінялося, хто там що на кого каже. Я взагалі вважаю, що людям порядним треба поменше встрявати якісь розборки. Якщо ти легіонер, ти маєш право голосу. Якщо ти не легіонер, ти можеш співчувати, там щось підтримувати. Ну не треба. Не треба вступати в розборки, як я це казав на прикладі сім'ї, наприклад, Юрія Заболотнього. Не треба, бо до вас зовсім інші якби вимоги. На вас зовсім інша відповідальність, ніж у легіонерів. Легіонери розберуться в своєму середовищі самі. Ми вже демонстрували не раз і не два, що наша імунна система працює, вона працездатна. Якщо треба щось очистити, ми очистимо. Якщо треба щось поставити на правильний шлях, ми поставимо і будемо рухатися далі. Так, є деякі перепони, але нічого легко не дається, особливо в такому запущеному місці політично, економічно і етично, як Україна. От. А оце, хто лізе в якісь розборки, починає
вдягати на себе суддівську мантію, ну не вдягайте. Якщо я кажу про Женю Маранця, то мій досвід, я колишнього ув'язненого, людина, яка, ну, вибачте, авторитетом на тюрмі навіть обладала і свою сім'ю мала, коли куди малолетки всі, яких піднімали, просилися. Я в цих движняках дуже добре знаю, хто там, як, які угоди складає, кого кому в камеру підкидують, хто випадково з'являється в одному і тому ж скляному буці цій на суді. Я це все, для мене це університет, який закінчив дуже-дуже давно. Хто це не розуміє і починає свої 5 копійок вставляти, не ганьбіться, ви не розумієте в цьому нічого. Вам це бачиться так, а бачиться це багатьом дуже наївно, тому вони вас і дурять, тому вони мають терористичну машину над вами, бо ви не зовсім розумієте, як вона працює. От і все. Я розумію. Тому я контейнера зброї не перевожу нікуди, бо я знаю, як вони працюють. Я знаю, що їм треба для того, щоб вчепитися. Сергій пише щось. Слушайте внимательно, что я говорила. Никогда не был против Рустама. Я за идеи конгрессы. Вот такие, как вы, и делают желтую прессу. От Сергій все пояснив. І все зрозуміло. Тобто, люди беруть одні слова, як я розумію, в своїй фантазії з них вичавлюють, як з лимону, да, сік. Саме найгірший зміст, який там може бути, і вже видаються, як за слова людини. Та й все. До цієї влади зверталися, я тільки бачила заяву генерала Замана про Заболотню. Зверталися до цієї влади в якому сенсі? Щоб випустити хлопців? Інфослужба постійно робить звернення офіційні, але Аваков у нас продовжує займати свою позицію. СБУ очільника зняли, але фактично там, в тому підрозділі, який цим займається, нічого не помінялося. Прокуратура змін нема. Суди поки що, як я розумію, очікувальна позиція. По суддям я не можу на сьогоднішній день, проаналізувавши всі тепер якби шматочки інформації, по суддям я не можу сказати чогось такого, що там абсолютно упереджене ставлення. Судді займають те, що вони повинні займати, поки що нейтральну позицію. Подивимося. Повинно статися так, що ці, розумієте, все базується на статті 109, яка передбачає повалення влади. І саме це треба доказати. Якісь дрібні порушення, скажімо так, кримінального кодексу, це зовсім інша справа. А повалення ніякого, ніхто ніколи не планував, не організовував і до цього не закликав. Тому треба просто очікувати, поки вони користуючись цими так званими законами, от зараз привозять на суд ув'язнено, а не приїжджає прокурор. А потім приїжджає прокурор, ну 100% по змові не привозять ув'язнено. І суд переноситься. І цим вони намагаються протримати людей як можна довше, щоб люди зламалися, щоб люди, може, щось передумали, щоб люди щось почали на себе наговорювати або на інших. Розумієте? Це треба пройти, перетерпіти, і якщо тримати тверду лінію, я вам поясню, чим це закінчиться. Це закінчиться тим, що суддя стукне молоточком і людей випустять на свободу. Бо там і справді нема ніякого складу злочину, саме по тим статтям, яких цих людей звинувачують. Все, крапка. А все інше, оці змови, там, домови з прокуратурою, тобто визнання часткової своєї вини і все таке, це все від лукавого. Так що поки що так. А заяви давати? Зеленський нікого не освободить, бо він, це не його повноваження. При цьому зверталися, да, до Зеленського. Може, Оля не додає звіт, бо за ці кошти і ті цяцьки, як ти кажеш, купувалися. Може, пан Геннадій. Тому ми чекаємо, коли люди вийдуть на свободу і пояснять легіонерам та іншим, що саме відбувається. Слухали ТР про Акіма, бруду не було, тільки підкреслення деяких фактів. Так, ну, цей ТР не про те, хто там що подумав про Акіма. Я думаю, що Акіма не треба ставити в один ряд з тою ж святою нужною. Це дуже-дуже різні люди по своїм етичним нормам. Я думаю, це неправильно. Микола запівало
Я особисто Тіму заносив хвісти, нянчився як з дитиною, слабак. Ну, пан Микола, ну, слухайте, ну, легіонер, це ж не просто значок якийсь, да, дитячий, який на футболку повісили. Є люди, які здатні на це, да, відповідають всім вимогам, а є люди, які, ну, щось не так, або він занадто свободолюбива людина, він був би легіонером, там, батька Махно, да, де... Як деякі думають, все було дозволено. Насправді у батька Махно була досить сувора дисципліна. От. Сергій Тімов, а Тім не блукає, а Тім почувствував гнільцу вуна. Це велика різниця. А запівало, заігрався в командира. Сергій, почувствував гнільцу вуна. Ну, дивись, як тобі сказати? Ти не є легіонером. Чомусь ти вирішив їм не бути. Хоча ти їм був або там виконував обов'язки, чи як це було. Розумієш? Якби ти був в лавах і займався цією гнильцею, якою ми займаємося всі разом, це наша загальна справа, то це була б інша справа. А відійти в осторонь і показувати пальцем, а воно у вас там, ну, пляма брудна, да? На одежі, то це якби, ну, ти маєш на це право. От, ну... Допомоги, користі від цього ніякої я не бачу, наприклад. Розумієш? А запівало, все ж таки, він дуже багато зусиль приклав і поклав, і здоров'я поклав, і що завгодно поклав, розумієш? От. Ну, Микола у нас трошки емоційний. Да? Може образити, може, да. Ну, не ображайся. Ну, якщо ти щось почуєш не так, то, повір мені, організація, вона розбереться. Бо ти кажеш, ти почувствував якусь нільцю. Ну так, не тобі ж розбиратися, організація. То сі спокійно собі, очікуй. І, ну не знаю, ти можеш, маєш право коментувати, щось висвітлювати. Тобі це ніхто не може заборонити. Но не забувай, що це виходить, що це без тебе буде організація з цим розбиратися, і з цим боротися, і це викорінювати. А ти в цьому участі не приймаєш. То якщо тебе... влаштовує така позиція, то, то твій вибір. Якби я був небайдужий до чогось, то я би все ж таки намагався прийняти особисту участь в цьому, да? Хоч якоюсь там допомогою посильною, наприклад, не знаю, якісь навіть факти, допомогти з якимись фактами, а просто там, я знаю, розказувати і стрімити, яка організація погана. Вона намагається бути кращою кожного дня. І вона складається з дуже багатьох прекрасних людей. Навіть тих, хто шкультигає, як я кажу, да, або там щось не так робить, це багато-багато прекрасних, хороших людей. Давайте, і, звісно, не будемо забувати, з якого середовища ці люди, де вони народилися, де вони вирісли. Їм дуже важко. Їм дуже важко. А показувати пальцем, казати, а, я там гнільцю помітив. Тобто вона повинна була бути ідеальною, а тут я помітив гнільцю. Знаєш, без гнільці теж не буває. Але як організм з цією гнільцею впорається? В тебе ж прыщі вискакували на обличчі чи ні, Сергій? Вискакували? То що, пальцем всім треба було? О, прищик в нього. Організм же якось справився, да? Ти там допомагав? Щось зробив для цього? Я був вона бухгалтером і все. Ще раз повторяю, що я ніколи не Рустам служить внимання, що говорив, що писав за сообщення для писак. Так, Сергій, заспокойся, все нормально буде. Так, час вас наоборот всіх ідіотів, Ташбає в учітках себе вести, яким іменно бути чоловіком. Ну, коли ви ідіоти, як некоторі пишуть, що не тупі, так це ваша проблема, раз ви тупі. Сергій, одна, я тобі порадам. Не кажи всі, бо ти тоді точно всіх проти себе налаштовуєш. Є прізвище, ім'я по батькові. Звертайся до людей, які до Маринця великий знак питання. Та що ж там? Послухайте останні сумісні етери Маринця Тімова Нужного. А, сумісні етери проводяться? Ну, ну, якщо вони сумісні, то що я можу зробити? Якщо Сергію є про що свято нужно сумісно розмовляти, то, ну, то людина робить такий вибір. Я не знаю, як можна розмовляти з людиною, яка бреше, перебрехує, яка, я тоді за неї заступився, а потім вона мені, вже потім її совість заїла, чи що вона мені пише. Ну, я тобі набрехала, я насправді і справді пляшкою розбила скло той мінтовського бусика. Я такий... нормальна тема, а я,
А я що там доказував за тебе, що заступався, розумієте? Ну. Сергій, будь дуже обережний, бо ці люди, як свята нужна, ну, Женя Морінець, я взагалі свої висновки зробив, а ти там ходи, думай своє. Якщо тобі є про що спілкуватися з людиною, якою підозрюю співпраці з СБУ, до тебе, до речі, прийшли з обшуком, чи намагалися прийти за нього в рамках кримінального провадження проти Євгена Моринця, то, ну, то твій вибір, знаєш, або може і справді, коли ти кажеш на інших тупими, то, ну, іноді можна і в зеркало зазирнути, знаєш. Я тобі, що, лекції по елементарним якимось речам повинен читати, чи що? А ти можеш підтвердити свої слова, що у нас стала схожа на секту. Ага, ну ясно. Я сказав, що вона похожа на секту. Друге мнение не слушать і слышать не хочуть. Пан Сергій, яке друге мнение? Мнение Свети Нужної про те, що це була приватна вечірка в Чехії? Я пояснив, в якому сенсі це було сказано і кому це було сказано. Ми це мнение повинні чути. Ви знаєте, от багато справжньої агресії і справжньої провокаторської так званої діяльності, вона прикривається під тим, що у нас же свобода мнені російської мови. Сергій, ти вже якось наведи собі порядок в голові з цими питаннями. У нас же, я не маю права на своє мнення. Давай зробимо так. Сергій Якимов – підіраст. У мене ні доказательств цього. Ну я ж маю право на своє мнення. Сергій, тобі подобається це чути? Оце, що роблять люди, які потім починають казати про те, що в них свобода мнення, що ніхто не хоче чути, ніхто не хоче слышати мою думку, що Сергій Якимов підіраз. Ну нормальна тема? Ну як? От ти не відчуваєш себе зараз, ну що, ну це агресія, це дуже неприємно тобі, це неправда. Ти не відчуваєш цього? Ну я при цьому захищусь тим, що ніхто не хоче моє мнення слушати. Яке мнення? Брехливе? Підміна понять? Що Чехія була приватна вечірка? Чи що Женя Моринець у нас професійний революціонер, який вів людей за собою і от не довів? Ну це маячня. Сергій, тебе ще не закривали? Ти згадай, як ти перелякався, коли до тебе прийшли з обшуком до тебе, тобі повідомили. А якби тебе закрили, що б ти зараз розказував про Женю Моринця зараз нам? Ні, у нас мнення, повинні хтось слухати. У нас думки інших людей приймаються і слухаються. Причому тут секта? Ну коли йде нісенітниця, ти може Женю Моринця хочеш ну, доказати, що він чесна людина? Сергій, я весь одне велике вухо і велике око. Я слухаю тебе, да, я хочу почути твої докази. І так, це трошки псевдологіка, да? Бо я тебе змушую щось доказувати, а насправді ти доказувати нічого не зобов'язаний. Но, базуючись на тих конкретних фактів, які в нас є про Женю Моринця, у нас величезні підозри, beyond the reasonable doubt, за межами допущеної сумніву, як це кажуть в американських судах, що він якимсь чином робив те, що йому казали люди з СБУ. Яким чином, я не знаю. Може він щось нашкодив десь. Його взяли за яйця, як це робиться в Україні. Стандартна схема. І сказали, або отримаєш 3 роки, або посадиш 2 місяці, зробиш, що ми скажемо, і випустимо. Я не знаю, як це сталося. Але я бачу всі ознаки, як людина чітко зіграла свою роль для того, щоб наші люди оказалися ув'язненими, бо на них не могли накопати достатньо. І до тебе з обшуком. Ти бумаги не читав, почитай, що там написано. І ти з ними спілкуєшся, якісь інтерв'ю. Ну, що я можу зробити? До мене доходять, наоборот, дуже швидко. Просто я завжди смотрю зі сторони і роблю виводи. Угу. Чи правда, що Ліза Богуцька причетна до розгону вашого Майдану в 15-му році? Має деякі відношення, бо Ліза Богуцька написала в СБУ, що приїхав провокатор, рука Кремля, Рустам Ташбаєв, і намагається, мабуть, повалити конституційний лад, бо це все, що їм в голову приходить. Так, вона писала заяву в СБУ. А зараз вона великий, ну вже давно, да, великий революціонер. Сергій Якимов, про Євгенія Моринця ошибаєшся.
пройдет время, поймете. Ну, Сергій, давай так зробимо. Я з бубенчиком не помилявся, да? Я з купою інших людей в Русі не помилявся, а от Женю Маринцом я помилився. Ти вважаєш так, да? Ну, нехай буде так. Добре. Нехай буде так. Скажи мені, чому він не в в'язниці? Він закликав, конкретно, він порушив статтю 109, не пам'ятаю, яка частина, відкриті заклики. До речі, там дві частини йде. Перша – заклики, а друге, що він використовував для цього, ну, соціальні мережі вважаються як засоби масової інформації, тобто як друковані органи, як телебачення. Як... Це все одно, що з телебачення звернутися до людей і сказати, йдемо на штурм Лук'янського СІЗО, тобто захоплення державних будівель. Це те, чим, ну, наприклад, сепаратисти займалися. Це дуже серйозна стаття. Це дуже серйозне покарання в Україні зараз за це. Мо. Яким чином він зараз ходить на свободі? Поясни мені. Чому людина, яка закликала іти штурмувати державну установу, бо Лук'янівське СІЗО, Сергій, якщо ти не розумієш і не знаєш, це державна установа. Чому вона сьогодні на свободі? Чому людина, двоє людей, які до цього не закликали, в рамках кримінального провадження, написано чорним по білому, проти Євгена Маринця, сидять довше його вже скоро в три рази. І будуть далі сидіти. І я помиляюсь, а ти все знаєш, бо тобі Женя розказав, як було насправді, так? Ну, хай буде так. Верховна Рада не проголосувала за відставку Грицака? Вау! Запівало, говорить, що я слабак. Сергій, ти той, хто ти є. Знаєш, ти не самий сильний, не самий слабий. Ти який ти є. Рустама, ви праві, та нужна Світлана справді забагато говорить, і брехло вона швидше за все. Вона розповіла, що Юра розганяв рядом з Богуцькою наметове містечко під Верховною Радою. А вона мені, да, щось про це розказувала, цілого листа писала. Бо Юра щось там як безпекою займався, наметове містечко. Особисто знаю, як Запівало підтримував Акімова, навіть ручався за нього. Неприємно, що Акімов за нього зараз так говорить. Окей, я йшов в Суна, тому що увіділ іменно Гнільцю. Время покаже, і всі все увидять. І йшов я іменно із Запівалова. Запівало много зіл для Уна, Запівало просто йшов по теченню. Окей, пан Сергій. Я поняв, що у вас тут розбори з Запіваловим. Я на ці, скажімо так, на, в цих розборах я на стороні Запівалова, тому що, може, я щось не знаю, що робив Запівалов, але я впевнений в тому, що ви багато чого не знаєте, що він зробив, а про що знаю я. Тому я не погоджуюсь з вами, з вашими словами. І якщо ви побачили якусь гнільцю, то це був ваш обов'язок як легіонера доповісти про якісь... може, вчинки, да, або дії, які не відповідають статуту УНА. А замість цього ви що зробили? Я ушов з УНА, тому що увіділ гнільцю. Ага, піца виявилась не такою запашною, як вам хотілося, да, і ви пішли шукати іншу піцу. Замість того, щоб з'ясувати, хто був поваром, да, хто там в тісто щось не те поклав, і все таке інше. А нащо нам? Це, ну, праця системна. Це незручно. А, легше, я піду, залишусь чистеньким, а ви там в бруді своєму колупайтесь. Правильно, Сергій? Ну, молодець. А зараз ти з ким? З Женєю? З Женєю провокатором суспільне терор робиш? А ми як-то, звісно. Я завжди дуже осторожен, сообщення немного опаздывает с ефіру. Ще раз повторяю. От поэтому я і вийшов із Луна. Ну, я поняв, із-за Запівалова і гнільці Луна. Я, ну, я зрозумів. Дякую, Рустаме, за розбудову перспективної організації, де відбір людей. Добре, що люди з слабким інтелектом вибраковуються. Ну, слухайте, а що ви очікували? Так і повинно бути.
Вот, у вас только подозрение. Более того, у нас в Україні його вже осудили, що він агент СБУ. Сергій, він може не бути агентом СБУ, але він все зробив, що СБУ треба було проти Української національної армії. Так тебе, ну, така формулювання влаштовує? Чи що? Тобто людина ходить в гей-клаб, людина ходить на гей-паради, людина повністю там до них залицяться, але при цьому не смокче і не трахається в сраку. То він гей чи він не гей? І ти зараз доказуєш, він же в сраку не трахається, чого ви його називаєте геєм? І ти вперся в цей понь, знаєш? Розумієш? От ти це вперся, і це, ти в цьому бачиш величезну несправедливість. От Женю Маринця, отак несправедливо. Та зачекайте, там такий боєць в білій балаклаві був. Та там дай йому, слухай, викрутку дай, та він то розколупає то Лук'янське СІЗО. Де цей боєць сьогодні? Чому цей боєць два слова зв'язати не може? А там чітко так викладав. Хто, що, час настав, герої, вперед. А зараз подивись на його тер, він два слова зв'язати не може. Да, в мене питання, бо я не ідіот, і я не слабак, і я не сцекло. Розумієш? І ти зараз до мене маєш претензію, або до нашої організації, що його називають підарасом, за те, що він тусується з підарасами, бо в тебе є чіткі факти, що він в жопу не трахається. Ну то що? А поведінка підараса куди поділася? Нікуди. Ну тобі треба доказати, бо це ж несправедливо, в нього ж попу нічого туди не влазило і не вилазило, окрім гамна. Боже, яка несправедливість. Йому треба перестати ходити на гей-паради, йому треба перестати тусуватися в гей-клабах, йому треба багато чого зробити, перестати віхляти попочкою, і тоді ніхто не буде казати, що він підарас. А вже нікого не колише, він там трахається в сусраку чи ні. Розумієш? Так до тебе краще доходить. Сергій вимотує? Да, він зараз чітко переключає зовсім на іншу тему. Рустаме, чому ви не розповідаєте правду про Богуцьку для більш широкого кола українців? Ліза Богуцька вас дала СБУшником. Це дуже серйозне звинувачення. Ну, є таке поняття корисні ідіоти. І Ліза Богуцька є одним з таких корисних ідіотів. Вона половину каже дуже розумних речей, дуже правильних, а половину каже, ну, як людина, яка в полоні цих штампів, які суспільство, засоби масової інформації, все це прищепило цим людям. Тому, да, вона для Лізи Богуцької зразку 15-го року, бо зараз Ліза Богуцька у нас вже зразку 19-го року. Ліза Богуцька в нас вже, ну, стала, скажімо так, ну, може, більш розумною, більш досвідченою. А Ліза Богуцька зразку 15-го року, вона не розуміла, як це може одна людина через рік після того, як обрали президента, який там війну намагається зупинити, як це може людина вийти з акцією протеста і казати, що це є корупційна влада, що вона обманює людей? Ні, Ліза Богуцька, їй таке в голову не приходило, що це може бути чесна, порядна людина. У Лізи Богуцькій, її свідомості зразку 2015 року, це був провокатор Кремля, бо інакшого пояснення її тоді ще скудне якби база оця знань не дозволяла. Ні, в неї було там 3-4 пояснення замість 1250, як у нормальної людини, розумієте? І вона от їх всіх перебрала, і єдине пояснення, яке вона знайшла в цих, повторюю, скудних мізках дизайнера інтер'єрів, що це рука Кремля. І вона побігла в СБУ і накатала заяву, що там якийсь Ташбаєв щось провокує. Ташбаєв без зброї, заборонив будь-що в вигляді, якийсь кийкий сказав, давай якісь щити принесемо. Кажу, нічого не треба. Нічого не треба, бо це як агресивні наміри з нашої сторони. Тоді і вони, в них буде виправдання. Чому нас побити, наприклад? Не треба. Наша сила – це наші слова, а не наші кийки чи ще щось. Ну так, цим людям. А вже потім пані Богуцька, до якої теж треба деякий час, щоб те, що Ташбаєв бачить за 5 хвилин, пані Богуцької треба 3 роки,
Тоді вона вже нарешті трошки заповнила свою датабазу пояснень тих чинних явищ, яких вона бачить. Вона вже зрозуміла, що Саакашвілі потрібен Україні. Да? Вона вже зрозуміла, що ага, Порошенко та його оточення все ж таки, саме такі, яким їх назвав Ташбаєв. Ну то було дуже зарано для пані Богуцької. Вона тоді не могла це, ну, усвідомити просто. От. І все, і вона пішла на сцени казати речі, які, навіть, що там казали, я прийняла рішення балотуватися в президенти і все таке. Корисні є ідіоти, яких СБУ використовує направо і наліво. По сьогодні. По сьогодні стільки є людей, які вірять в те, що СБУ є запорука безпеки державної України. Що, ну, тут вже не сміятися, не плакати, тут просто махнути рукою та забути про цих людей треба. От і все. А що я не розповідаю? Все розповідаю, спитайте мені. Ви мене питаєте, я вам розповідаю. Я що, на плакаті повинен написати, вийти на Майдан, не розказувати, яка Ліза Богуцька? Люди самі повинні, якби, висновки робити, правильно? Причому тут Жені і ви сетка, секта мається на увазі, да? Що за бред? Ні, ну при чому тут секта? Я так розумію, щось там Женя Марінець не такий, як я думаю, я помиляюсь, і от він не знаю коли, він же начебто на свободі, і от правда вся вийде, да, і я узнаю, який він хороший хлопчина, окей? Сергій, чим займався Женя Марінець останні 4 роки? Ти знаєш, ти був на конгресі, пам'ятаєш? Ти був на конгресі. Ти пам'ятаєш, як проводився відбір тих, хто приймає участь в конгресі? Людина повинна була пояснити, чим вона займається, якою діяльністю останні 5 років, ще до Майдану. Було вказано до жовтня 2013 року. Будь ласка, детально, тобто свою біографію напишіть, а детально, дуже детально зупиніться над тим всім, чим ви займалися з жовтня чи листопада 13-го року. І, до речі, всі оці, хто так звані зрадники Конгресу, да, які там потім побігли в СБУ і накатали тілегу, що Конгрес – це терористична організація, яка там збирається силою валити, вбивати всіх там політиків українських і все. Оці люди, їх абсолютно більшість потрапили поза цією перевіркою, про що я зараз шкодую. Ну, нам потрібні були свідки. Наприклад, пані Дашкевич була супроводжуючою Івана Бубенчика, який як свідок потрапив на конгрес, і він теж не проходив цю перевірку. Ну і вона як супроводжуюча, нам було пояснено, що він без неї, чи вона без нього нікуди не їдуть, не подорожують, що вона обов'язково повинна бути, тоді її внесли якби в лист, да, учасників конгресу. Сергій, чим Женя займався останні 5 років? Давай ми з тобою особисто, от ти мені напишеш, чим він займався. Ти знаєш, ти не знаєш? А чого ти за нього підписуєшся тоді? Чого ти за нього там, як то, мазу тягнеш, да? Правду добиваєшся, да? От його назвали вже зрадником. Ну, вибач мене, те, що поводить себе як зрадник, те, що діє як зрадник, те, що заяви робить як зрадник, те, що замість того, щоб конспіруватися і ховатися, виставляє все на серверах, які СБУ за 15 хвилин знає, хто це. Тобто я впевнений, що це з їхнього відома. Той, хто приводить до того, щоб невинних людей ув'язнили, то вибач мене, ну якщо воно тхне як зрадник, якщо воно поводить себе так зрадник, то я повинен ще думати, що це чесна людина чи що. І я повторюю, я не параноїк, як абсолютно більшість українців, які щось не так, що зе, рука Кремля, чи зрадник, чи там то. Ні. Я дуже-дуже виважена людина. Я дуже добре знаю, як людину можна звинуватити на своєму досвіді, як її можна звинуватити безпідставно. Це дуже неправильно. Тому Женю Маринця дуже довго я приглядувався, і все аналізували, і все ми збирали. І коли я вже щось кажу таке, то в мене є на це фундація. А в тебе, Сергій, нічого нема, ти про нього нічого не знаєш. Ти з ним поспілкувався, тобі сподобався хлопчик. Такий хлопчик, українець, такий патріот і все таке. Угу. І все, і ти доказуєш тут. Не треба. Займись там, слухай, іди там висвітлюй, там вже багато є чого ще висвітлювати. Ти ім'я своє, ти свою репутацію ставиш під людину, яку ти не знаєш. І от, я думаю, це помилка твоя дуже велика.
А свято нужно, про що тобі з нею розмовляти? Ви настільки різні люди, ну, якби, ти хоч така людина, що ти щиро віриш в те, що кажеш, і ти, ну, я на брехні тебе ніколи не ловив. А свято нужно — це брехуха. Ну, така, що, ну, знаєш, сільська така ця, що гвалт розводиться, і знаєш? Про що тобі з нею спілкуватися? Ти її слова якось серйозно сприймаєш чи що? Ти думаєш, що це є журналістика? Ой. І все, бачите, у нас тема перейшла на Сергія Акімова. Заблокуй Сережу і не відволікайся. Та ну на що його блокувати? У вас дивиться 200 людей. Чому ви сваритесь? Ніхто не свариться, я ні з ким не сварюся. Я так зрозумів, що я попав прямо в центр. Сергій Акімов, ти любиш каламутити воду, бо це завдання тобі таке від ФСБУ. І піди, докажи зворотнє, Сергій. Рустама, подивіться тер Акімова суду Юру. Ви багато чого про нього зрозумієте. Ще подивіться, яку нарізку він зробив за теру Максима Філоненка. Це гидко. А, навіть так? Сергій, а чого ти нарізки робиш? А виставити в оригіналі, як воно було, ти не робиш такого, да? Це не журналістика? Ладно, давайте облишимося. Сергій, досить, друзі, ну достатньо. Це, ну є люди різні, коротше. Сприймайте людей, якими вони є, та й все. Все ясно з тою Богуцькою, вона провокаторка. Дивіться, Дар'я Прокопчук, провокаторка, запам'ятайте, бо це дуже людей призвичило до цього слова. Провокатор – це людина, яка працює на поліцейські органи держави, яка намагається задушити якийсь протестний рух. Це може бути рух профспілковий, якийсь там патріотичний, політичний, економічний, да? Наприклад, там рух людей, які банки дали позику, да, якось пограбували, да? І ці люди виходять і устраюють там намети, да? Ставлять якісь бочки перед цим, як його, НБУ. І тоді поліція, НБУ звертається до СБУ, до МВС, і ті засилають своїх людей. І ті кажуть, та що ми тут стоїмо, давайте їм шибки поб'ємо, давайте це, а це вже підпадає під якусь статтю, да? І ці ж люди будуть потім свідчити на суді, бо вони, ну, підбили, підбурили, і оце провокатори. Не робіть те, до чого вас привчили більшовицьке правління. Ви називаєте провокатором будь-кого. Я поясню, Богуцька на той момент це була корисна ідіотка, але не провокатор, бо провокатор робить по завданню СБУ. На що їй треба завдання СБУ для того, щоб накатати заяву в СБУ? І їй там своїх мізків на це вистачило, розумієте? Тобто не називайте, бо провокатор – це конкретна людина на завданні. Це людина, яка провела бесіду, співбесіду з працівником правоохоронних органів, або він сам є працівником, да? Як ті поліцейські, які в ролі тітушок десь там засвітилися, і їх прослідкували до їх машини, і коли їх оточили навколо машини і взяли в кільце, да, і відкрили багажник, а там їх поліцейська форма. Оце справжні провокатори. Це співпрацівники МВС, які під личиною, да, перевдягнувшись, затисувалися, да, в загальні лави і підбурюють їх. Підбурюють для того, щоб порушити закон, а потім вони ж будуть і свідчити. Оце справжні провокатори. Не плутайте. Не називайте провокатором будь-кого, поведінка котрого якби йде трошки не так, як там треба, чи ще щось. Це неправильно. Рустам, оцініть роботу Зеленського, як він вам? Я не можу оцінити те, що я ще не бачив. Я роботи Зеленського ще не бачив, я результатів роботи Зеленського ще не бачив. Ще нема що оцінювати, ще дуже зарано. Ну, блін, где сейчас в ефірі, я говорю, що я тяну за нього мазу. Я написав, що время покаже. Дай мені віду, Рустам, що за кожне твоє слово цепляються ті люди, які тебе смотрять. Да, я це знаю. Я тобі ще раз повторю. Я на 95,99% впевнений в тому, що Євген Моренець виконував те, що йому сказали співпрацівники СБУ. За якої причини, я не знаю. Я не кажу, що він співпрацівник СБУ. Я не кажу, що він агент СБУ. Ну він це робив. Він робив те, що їм треба було. Він зробив цю перемичку, яка поєднала ці два кейси в один, як це треба було СБУ. Все, це все, що я кажу. Тому в мене підозри, що ця людина каже тобі неправду.
От і все. Корисливий ідіот, агент, провокатор. Та мені до сраки це все. І я не розумію, що ти зараз доказуєш. І ти кажеш, я натягнув за нього мазу. Ну ти при цьому сказав неоднозначно. Тобто абсолютно однозначно, недвозначну сентенцію. Ти сказав, от скоро дізнаєшся про нього правду, і тоді ти зрозумієш, як ти помилявся щодо нього. Я впевнений в тому, що я щодо нього не помиляюся. А якщо він такий дурний? Якщо ти дурний, якщо ти ідіот, якщо тебе можуть використати СБУ, якого хєра лисо, ти виходиш в етери і людей закликаєш, всіх відомих опозиціонерів до Порошенка, ти закликаєш виходити штурмувати державні будівлі. Якщо ти ідіот, якщо ти мавпа з гранатою, в тебе треба забрати цю гранату, ти не повинен підходити до серйозних речей або зброї, або будь-чого ще, в переносному сенсі цього слова. Так зрозуміло? Що тобі повинен доказувати, я не розумію? Сергій, тебе водить, тебе носить постійно, ти туди, ну я звик до цього, я знаю, що ти такий. Тому я кажу, що тобі треба 5 днів, щоб розібратися з тим, з чим я розбираюсь за 5 хвилин. Я багато помилок зробив, я багато разів назвав людину на тим, що вона є. Ну ти не віриш моєму досвіду? Ну добре, я почекаю ще півроку, я думаю, що за півроку ти розберешся. Зелене сало, саме справжнє. Чи підтримуєте ви те, що говорить Леся Божак? Ні, я не підтримую. Я не підтримую людей, які вважають, які намагаються винаходити нову форму приватної власності. Це є комуністична приватна власність. Або капіталістична власність комуни. Це парадокс. Ці слова не клеються, не притягуються. Розумієте? Воно не працює. А ці люди вирішили, що от ми, якщо оформимо там декілька довідок, шльопнемо радянську мокру печатку, яка, до речі, за їх версію кудись там закатилася, і вчасно щось там не оформили, і от ми на громаду щось оформимо, тоді ми заживемо і будемо хазяєвами своєї землі. Всі ці експерименти в США вже пройшли, ці люди є невигласими, вони ніколи це не вивчали, вони ніколи цього не знають. І вони вирішили зробити те, про що американці 200 років назад попробували в новому світі, знаєте, приїхали люди все з нуля починати, да? І вирішили, давайте спробуємо так, а давайте об'єднаємо орудія производства, а давайте це, а давайте всім однакові ділянки наріжемо. Вони все перепробували, вони побачили, що при цьому завжди виникає каста паразитів, і вони з цим закінчили це маячне. І класична модель американського капіталізму – це те, що зараз працює в будь-якій розвинутій державі. Ну, у нас є Леся Божак, у нас є ця Інна Білоцерковська, чи хто там. І вони генії людської думки, вони придумали вже нову форму людської власності, яка призведе обов'язково нас всіх до успіху. Ці експерименти, будь ласка, без мене. Без мене. Ні я, не мої діти, не моя сім'я в цих експериментах приймати участь не буде. Ви там діліться, ви там живіть на оренду тупих американців, які до вас приїдуть, орендують вашу землю, ви будете ніхіра не робити, а вам будуть за це гроші і все вам буде з неба. Цю комуністичну казочку ті так розказували, а ці розказують по-іншому. Ну якщо подобається, там вже стільки розумного, там вже стільки обоснованого. Ну слухайте, Джек Воробєй, якщо приїхав до папуасів, то вони подивилися на його бороду, на всі ці косички і подумали, що він дуже теж розумна людина і каже якусь конкретну тему. Да? А він би їх облапошив, да, далі поїхав. Та й все. А я і зробив в оригіналі, я вставив слова Максима. Сергій Акимов, я тобі повинен пояснювати, що таке вставив слова? Не треба нічого вставляти. Сережа, і не треба робити, ну я серйозно кажу, бо ми так критикуємо журнашлюх, да, ми так критикуємо цю владу, а чого ти несеш ці подвійні стандарти? Ти хочеш, що там Максим каже, то вистав весь ЄТР, і люди самі для себе зроблять висновки. А я так розумію, що ти під якимсь соусом щось робив, а туди вставили слова Максима. Ну я правильно розумію? Бо ти звик до цього, а це неправильно. Це не журналістика. Це те ж саме зробив цей, як його, Андрій Полтава. Андрій Полтава з нашого з ним спілкування повирізав. І зробив такий ряд, що там почути, ну да, і точно якийсь неадекват Ташбаю. Розумієш? Та ще й це, статево озабочений. Не треба нічого вставляти. Ти хочеш донести слова Максима? Посилання дай людям. Поступи як справжній журналіст. Ось посилання на ЕТР Максима Філоненка. Там ви можете отримати додаткову інформацію. Люди підуть,
Люди подивляться саме в тому сенсі, в якому це подавав Максим Філоненко, і вони зроблять свої власні висновки. А коли ти вставив слова в свою передачу, да? Там, ну, є мастера цього справи, там, ядерний пепел, да? Совпадіння, не думаю, ну, починаючи звідти, а ці шавки місцеві українські вже в них понавчалися. І починають там Ташбаєв, там, чехських активістів нікого не запросив, да, там тих не запросив. Ми взагалі цей конгрес не визнаємо і все таке. Розумієш? То чим ти від них відрізняєшся? Бачиш, в тебе на все є пояснення. Розумна людина, неї не завжди є на все пояснення. Розумна людина, вона в якийсь момент може зупинитися і подумати, о, зачекай, тут справді щось неоднозначно. А в тебе на все є пояснення. Це не ознака великого розуму, до речі. Семен Семенченко, можна йому вірити чи ні, він теж брехун, провокатор чи агент Кремля. Семен Семенченко не брехун, ніколи він мені не брехав. Семен Семенченко не є провокатором і не є агентом Кремля. Він є українцем, який мешкав в Криму, який мешкав на Донбасі. Живе скромно, нічого собі не накрав. Я був один з тих, я не знаю, може єдиним, він людей додому не запрошує. Я в нього вдома був. Ложки, виделки, кружки всі ну, різнобійні. Це відбувається з людьми, які багато переїжджають, які сімейний затишок отак з нуля кожного разу роблять. Не знаю. Нормальна, чесна людина, принципова, яку обіляли лайном, щоб його рейтинг вбити в українцях, бо бачили в ньому одного з лідерів, які можуть протистояти корупційному цьому, якби, владі, да? І він все одно, що він міг, навіть з малими силами те робив, бо блокада потягів, да, на Донбасі, оця торгівля під кришою СБУ, саме він і мене запросив, і інших людей, саме він це організував, Соболєв, з Володі Парасюком, і саме це він робив. Він протидіяв, і вони добились того, і зробили багато вже пунктів цієї блокади. Ви пам'ятаєте всі цих Абройськиних, ви пам'ятаєте всі цих тетушок, но вже увагу це привернуло міжнародне суспільство, і Порошенко був вимушений підписати закон про заборону торгівлі з сепаратистами. Подумайте, яке, да, з ворогом ми торгуємо, бо нам так треба. Бо там, хто там, Карл Волох вам розкаже, що ця корупція, вона на користь Україні. Ну, всі філософи великі. Семенченко можна довіряти. Рустам, коли планується другий конгрес? Микола, навіть не знаю. Коли ви зберетеся, коли все це устаканиться, тоді буде другий конгрес. Бо зараз я не бачу навіть якоїсь масовості, яка буде присутня на цьому конгресі. Я навіть цього не бачу. Дехто злякався, дехто, як то кажуть, гнільцю якусь побачив і вже шукає будь-який привід, аби туди не поїхати. Так що давайте закінчимо цю сагу. Що тут зараз відбувається, потім будемо скликати. Чи бачили ви, що колишні Риги і Штепи на чолі з Мартачуком йдуть в Раду і ймовірно пройдуть? Що ж буде далі? Я пояснюю, що буде далі. Далі ми почнемо жалікувати, що ми змарнували купу часу на нішо, на якісь свєти нужні, на якісь незрозуміле порушення статуту, хоча чітко, блядь, написано, я вибачаюсь, що робити, як робити. На якісь з'ясування відносин Сергія Макімова. І у нас отак пройде ще 2-3 роки. І за 2-3 роки до наступних президентських виборів у нас знову не буде кандидату. Ми знову не донесемо українському суспільству про своє існування, що ми такі є. Ми не підготуємо силову структуру, ми не підготуємо справжній народний суд і народну прокуратуру і продемонструємо всьому світу, що у нас є гідність і що ми садисті та вбивці здатні покарати як суспільство, якщо це не збирається карати якісь президенти, якісь прем'єр-міністри, очільники МВС, очільники СБУ, не збираються з цим боротися, значить ми будемо з цим боротися, незважаючи на ризики, незважаючи на весь бруд, незважаючи ні на що. Так що це від нас залежить. А Рустам один своїми побратимами за кордоном не може це робити за вас.
ми повинні робити це все. Бійців, воїнів, панішерів, да? Евенджерс, месників, ми тут за кордоном підготуємо. Но з вас ми повинні підготувати політиків, еліту, аристократію українську. І воно, ви бачите, яка аристократія? Почитайте комент. Бо воїн заносить свій меч тоді, коли політик не впорався. Розумієте? А у нас до цього навіть ще не дійшло. Рустам, ви на всі питання маєте відповіді? Ні. Сергій Яценко. Рустам, чому ви вважаєте себе спеціалістом? В перевезенні негабаритних вантажів по Америці. І на спеціаліста вчусь. Десь, якщо це уявити, що те п'ятирічний університет, я зараз лише закінчую перший курс. Послухай, Рустам, я гнільцю почувствував вона. При чому тут конгрес? Я готовий бути на конгресі. Сергій, я не так, може, виразився. Я розумію, що ти готовий бути на конгресі, але багато людей не готові. Багато людей в чомусь іншому там гнільцю побачили чи ще щось, я не знаю. Багато людей боїться просто. Хороша людина голодує під Радою, підтримку Зеленського вже багато днів, але Зелений не реагує. Чому, як ви думаєте? Не знаю, пан Тарас. Рустам, коли ви перестанете упоминати імена негодяїв, не робіть їм реклами. Пан Сергій Яценко, у вас прекрасне українське прізвище. Давайте ми домовимося про взаємні поступки. Да? Давайте ми з вами договорнячок зробимо. Ви, пан Сергій, починаєте використовувати українську мову в коментарях, а я не буду згадувати імена нехороших людей. Домовились? Ліміт закінчується, да? 3 хвилини 55 секунд. Це правда, що Заболотний товаришує з Богуцькою? Не знаю. Це його особисті справи, мене це не стосується. Друзі, залишилося 3 хвилини 55 секунд. Спасибо, Рустам, чіткий вопрос, чіткий відповідь. Спасибо, Сергій. Ну, я поки що буду ще згадувати імена, тому що ви ніяк не перейдете на рідну для вас мову, яку у вас поцупили, може, у ваших батьків чи дідів, але від вас залежить її повернути. Знати ще одну мову і використовувати її – це дуже зручно, дуже, дуже класно, це круто. Рекомендую. Кілька слів про Саакашвілі. Саакашвілі потрібен Україні як інструмент змін. Будь-який уряд, який найме його на роботу як такий інструмент, чинить правильно по відношенню до України та української нації. Крапка, I guess. Там нема що додавати. Так, залишилося 3 хвилини. Вже по часу, ЕТР? Ну, це максимально, що Фейсбук дозволяє. 4 години. 4 години я з вами тут. Чому ви так мало знаєте про ваших назначених командирів? Я знаю стільки, скільки мені треба, це по-перше. По-друге, всім цим командирам вони користуються кредитом довіри. До того ж, у нас немає системи мікроменеджменту, де я кажу їм за кожну дрібничку, як саме їм вчиняти. У нас командири мають дуже величезну ініціативу і свободу дій. Но при цьому статут ніхто не відміняв. От і все. А знаю я стільки, скільки мені треба знати. Але коли людина від мене щось приховує, і при цьому декілька легіонерів, будучи помилково думаючи, що це правильно і так треба, і що я в курсі, а насправді я не в курсі, то тоді, да, щось можна, скажімо так, тимчасово приховати. Ну, як доказує досвід, да, лише тимчасово. Добре, да, всім гарного настрою. Все буде Україна. Я цьому, мене трошки коробить, Сергій, від цього, бо Україна це є така велика гнила калюжа болотна. І коли кажуть, це буде Україна, мене якось аж передьоргує.
все буде краще, там все буде добре, це друге. А те, з чим зараз асоціюється Україна, якось воно, чесно кажучи, аж неприємні відчуття. Всім дякую, що приєдналися. Нас було відносно небагато, але етер був настільки довгий, що його подивляться багато. І плюс тема, яка піднімалася в цьому етері, зацікавить, я думаю, всіх. Безвиключно, і прокуратура, слідчі будуть там намагатися щось знайти, але нічого вони не знайдуть. Ми їм покажемо велику жирну дулю, да, за українську традицію. От. І будемо сподіватися, що наші побратими вийдуть з в'язниці, що все налаштується, все стане нормально, повернеться на нормальний хід, якби, розвитку. Я сподіваюся, люди знайдуть собі достатньо мужності визнати те, що вони робили неправильно. Ну, якщо не знайдуть, то вже інша справа, то особиста справа. Час закінчується. Друзі, я вам дякую. І я вже навіть зголоднів, піду щось поїм. І ввечері я почну далі працювати. Такий в мене зараз розклад став. Дякую всім. Сергій Атімов, не намагайся щось там ще доказувати, не треба нічого доказувати. Неси меседж. Якщо ти журналіст, ти лише до людей доводиш факти, а люди роблять висновки самі. Окей. Now forever. Добре. Давайте, друзі, все, останні секунди.